Друзі, привіт з сонячної Мексики. Знайшов я спад, де не так багато сонця і є час. Пізніше у вас буде дуже запізно, і тому я вирішив почати відповідати на ваші запитання зараз, кое-які є, а потім ми продовжимо для тих, хто вже у вас буде пізній вечір, тому що тут різниця дуже велика в часі. Здається, 8 чи 9 годин з вами різниця. От. І мексиканська Кока-Кола. Як вона називається? Та, що там написано? Мідіо літро. Це означає, що посередині літра. Тобто пів літра. От. Таких пляшок в Штатах немає. І вона мені дуже смачна якась. Навіть смачніша, ніж та, що в Штатах. Я думаю, що тут вони трошки більше цукру додають в цю колу. Тому я слухаю ваші запитання. Також, якщо хтось хоче додатися в ЕТР з якимись конкретними запитаннями, я вас з задоволенням додам. Зараз в мене вже якийсь тут новий софтвер. Я бачу, що Facebook працює далі. Зовсім по-іншому працюють тепер всі ці лайки і як можна людину додати. І я задоволенням буду додавати всіх, хто хоче долучитися до ефіру і спитати якесь питання або щось обсудити в прямому ефірі. Коли я зробив анонсмент, хтось вже написав, чи запрошені якісь там ведучі засоби масової інформації. Це вже буде робитися під, скажімо так, фінальною фазі підготовки проведення конгресу. Бо для того, щоб запросити засоби масової інформації, для цього треба їм вказати, де і коли. Де і коли поки що не вирішено. І це буде вирішуватися, скажімо так, в останній момент, фактично. Делегати, які отримали реєстраційний номер делегата Конгресу, будуть знати про це за 2 тижні, як мінімум, для того, щоб люди підготувалися по своїм власним домашнім справам та придбати квитки на подорож, або домовитися про те, яким чином ця подорож буде відбуватися. А public announcement ми зробимо за 3 дні до проведення Конгресу. Поки що ви не задаєте ніяких дуже таких питань конкретних, я хочу сказати про те, чому саме треба скликати цей конгрес. Для тих, хто ще не знає, для тих, хто ще цим питанням якби не цікавився, ситуація в країні, хоча вона здається комусь спокійною, але все це йде до логічної розв'язки. І люди вже ледве витримують. Ті, хто нормально якби влаштувався в цьому житті, просто не розуміють розпач і рівень фінансового зубожіння людей, які вже не можуть цього всього витримати. І проблема ще в тому, що багато цих людей є ветеранами війни, наприклад, і їх сім'ї не захищені, вони самі не захищені. І ці люди мають загострене відчуття справедливості, і ці люди, скажімо так, може статися вибух. І той, хто продовжує жити мирним життям і думає, що це його не стосується, да, і все нормально буде продовжуватися, я запевняю вас, що нормально продовжуватися не буде. І будуть вибухи, і цей процес влада ледве-ледве стримує. Хоча здається, що дуже все могутнє, здається, що все, скільки Нацгвардії, скільки поліції, і армія там, і все, і на фронті все нормально. Я хочу вам нагадати, що в історії було дуже багато прикладів, коли те, що здавалося дуже могутнім і дуже налаштованим, все падало в якісь 2-3 дні, в тиждень, все це падало, і
те, що відбувається зараз в Україні, і ситуація в Україні саме така, що все це може впасти дуже швидко з нерозумілими наслідками. І тому я пропоную шлях, який є, скажімо так, хірургічним таким, як це правильно сказати, навіть не знаю, як сказати, але такою хірургічною операцією, яка не призведе до того, щоб сталося якісь дуже резонансні, скажімо так, процеси, які можуть привести до падіння цього повністю прогнившого дому, і які можуть ще дати якийсь шанс на те, щоб еволюційно-революційним шляхом, якщо можна так його назвати, все це ще налагодити. Тому прошу, так, хірургічне втручання, ви абсолютно праві. Тому прошу, у кого є якісь запитання, Конгрес ставить собі задачу створення паралельних органів влади. Багато людей може сказати, ну так і що ви створите ці паралельні органи влади, а яким чином ця влада погодиться на ваші органи влади. Ну, цю владу ніхто питати не буде, бо злочинців не питають, чи можна вас там покарати, чи можна з вами домовитися, щоб ви більш ніколи не крали, там, не гвалтували, не вбивали і все таке інше. Це є абсолютно наївною якоюсь дитячою маячнею. Цим займатися ніхто не збирається. Конгрес – це законодавче зібрання країни, альтернативне, метод прямого народовладдя згідно Конституції України. Конгрес повинен стати альтернативою повністю корумпованій, повністю кишеньковій, повністю керованій олігархами Верховній Раді України. Конгрес повинен створити ще дві додаткових гілки влади – судову та виконавчу. Виконавча гілка влади перший час, можливо, буде працювати в таємному режимі, в режимі конспіративному, тому що зрозуміло, що олігархи просто так свій вплив на владні державні органи не віддадуть. Вони будуть до останнього вчиняти спротив, при цьому залишаючись в комфортабельних досить умовах і сталкуючи лбами людей з такими ж самими людьми, які працюють в силових органах України. Ті самі ж люди в силових органах України, якщо за винятком там високої командирської ланки, вони теж мають ті ж самі проблеми – фінансові, соціальні і так далі. І коли ми питаємо будь-яких навіть оптимістів, чи хочуть вони, щоб діти їх жили, продовжували жити в Україні, майже всі кажуть, ні, ми хочемо, щоб наші діти, добре, ми патріоти, ми будемо залишатися, ми будемо старатися, але ми не хочемо, щоб наші діти тут жили, ми не хочемо, щоб наші діти тут вчилися, ми не хочемо, щоб діти поїхали кудись, а там вони вже для себе вирішать. І це є дуже-дуже проблемно і дуже погано. Так, питання щодо того, чи можна без запрошення потрапити на Конгрес. Ні, на Конгрес без запрошення потрапити не можна. Треба подати заявку. В заявці треба вказати свою діяльність за останні 4 роки. Треба вказати двох поручителів, за ваші слова. І отримати, коли все проходить, отримати реєстраційний номер делегата. Тому що делегати будуть приймати участь у голосуванні. Також можуть бути запрошені так звані гості. Гості Конгресу будуть обов'язково. Це будуть люди, наприклад, які не мають права голосувати. Це можуть навіть бути якісь представники діаспори, які не мають українського громадянства. Але вони можуть бути гостями цього Конгресу. Далі. На Конгрес будуть обов'язково запрошені усі депутати Верховної Ради 8-го скликання, які, на нашу думку, є не корумпованими, не проданими, які
як мінімум, намагалися відстоювати інтереси народу в цій Верховній Раді, але зрозуміло, що математично, чисто математично, вони цього не могли зробити, тому що більшість була завжди проти них, і всі їх, фактично всі їх ініціативи було, скажімо так, саботовано на цьому державному рівні. Ці люди, вони будуть гостями Конгресу, ці люди, вони можуть виступати свідками приватизації державних органів України. Цей процес буде розглядати Конгрес обов'язково. Але вони не можуть голосувати. Чому? Тому що це буде конфлікт інтересів існуючої влади і цією паралельною структурою. Про паралельні структури. Так, я вибачаюсь. Вам зрозуміло, да? Тобто, ті, хто є парламентарями Верховної Ради восьмого скликання, вони можуть бути на Конгресі, вони будуть деякі запрошені як гості Конгресу, як свідки, але голосувати вони не будуть мати права для того, щоб... Так, от питання, наївне питання. Скільки потрібно делегатів, щоб світ признав Конгрес легітимним? Конгрес, на якому був проголошено, наприклад, створення ОУН, він признав рішення ці легітимними всьому світові, і в ньому приймало участь 29 делегатів, наприклад. Розуміли? Тобто немає якоїсь кількості делегатів, яка повинна... От якщо менше цієї кількості, то світ це не признає, а якщо більше цієї кількості, то світ признає. Ні. Це не має ніякого значення. Світ признає явище, і це явище станеться. Хто буде обирати делегатів? Делегатів ніхто не обирає. Делегатів можуть від себе обрати, наприклад, територіальна громада або громадська якась організація може вирішити, що, наприклад, давайте от двох, трьох, п'ятьох пошлемо, зберемося грошами для них, щоб була їм гроші на подорож і все таке інше. Тобто на цьому рівні, да, вони можуть обирати, хто саме поїде, і вони подають, наприклад, колективну заявку від громадського об'єднання. А так, хто завгодно може приймати участь, окрім людей, які були помічені в сепаратизмі, в співчутті сепаратизму, в співчутті або підтримці агресивної політики Російської Федерації, і ті люди, які... якби були замішані в якоїсь корупції. Ці люди не мають права приймати участь в Конгресі. Окрім цих категорій, хто завгодно може приймати участь в Конгресі. Навіть пересічний громадянин, хто завгодно. Але ви повинні пояснити свою діяльність за останні 4 роки і надати контактну інформацію двох поручителів за ваші слова, за те, що... Бо не забувайте, згідно Конституції, це метод прямого народовладдя. Так, з олігархами більш-менш зрозуміло. Як з тими, хто виконував їх замовлення? Маю на увазі псевдопатріотів. Ну, дивіться, треба з'ясовувати, що люди саме робили. Бо є злочинці, є злочинна змова, є злочинна організація і є колаборанти їхньої політики або колаборанти їхньої діяльності. Тобто це різні категорії, це все буде розглядатися Конституційно-кримінальною комісією, яку повинен створити Конгрес. Конституційно-кримінальна комісія – це є паралельний орган влади, скажімо так, аналог ГПУ. Як дуже кратко сформулювати цілі Конгресу, допустимо, для агітки. Цілі Конгресу дуже коротко і зрозуміло сформовані в пості на сторінці Конгресу. Сторінка називається «Перший національний український Конгрес», хто буде шукати. Конгрес з одної букви «С» в українській мові. Також на моїй сторінці в розділі, де біографічна інформація або взагалі особиста інформація, є посилання, пряме посилання на цю сторінку. На цій сторінці написано, здається, 8 пунктів головних задач Конгресу. Вони дуже зрозуміли, вони дуже просто написані, і це можна використовувати. Коли відбудеться Конгрес? Конгрес планується, що відбудеться наприкінці травня.
де саме він буде проходити. Про це суспільство дізнається за 3 дні до початку конгресу. Ну чому так складно? Конгрес українців, невже так важко просто виконати Конституцію України? Пане Андрій, будь ласка, виконуйте. Спробуйте її виконати. Документ, який дуже написаний неоднозначно, документ, в котрому, я повторюю, кожний другий параграф потім треба було скликати Конституційний суд і робити роз'яснення, відкрийте документи, почитайте. Там купа роз'яснень, які кілька років пізніше, після прийняття Конституції, Конституційний суд повинен бути сидіти, засідати і вирішувати, що ж тут написано, що ж тут малося на увазі. І потім це все роз'яснювалося. Тому, будь ласка, я вам пропоную зрозуміти, що, наприклад, американська Конституція, яка має 7 статей та 10 перших доповнень, набагато більш функційніша, ніж українська конституція, яка була складена людьми, які звикли до радянського ділопроизводства, чи як це правильно сказати, і написали радянську конституцію, фактично, вділи її вишиванку і вирішили, що це запрацює. Ні, це не запрацює, тому що повинен бути зовсім інший принцип. В конституції дуже декларативно багато написано, як влада належить народу. Але якщо читати цей документ дуже уважно, то влада народу там не належить. Народ має вплив лише під час виборів, лише раз в 5 років. Повторюю, американці не довіряють своїм конгресменам знаходитися в Конгресі більше 2 років. Чомусь в Конституції прописано, щоб люди, які мають корумповані нахильності, чи як це правильно сказати, мають там сидіти 5 років. 5 років в Америці вважається забагато, бо це є розсадником корупції. Це є умовами для виникнення корупції. В українській конституції так не вважається. Тому, будь ласка, якщо цю конституцію навіть виконувати, нічого цього не вийде. А тому, що там прописано його фактичне невиконання, наприклад, я в другому відео роз'яснював присягу, яку складає депутат, і в Конституції абсолютно після цієї присяги жодного слова, що повинно бути з цим депутатом, якщо він цю присягу порушує. То вибачте, такі закони, так звані, ну, це не просто так звані, це основний закон країни, якщо він так дуже нерозумно складений, то наслідки ви вже, я думаю, на собі відчули. І всі ці заклики, ой, вона класна, вона краща в світі, але просто її не виконують. Тому її не виконують, що там не прописано, що буде за те, що її не виконувати. У законі про вибори повинно бути прописано, що ніхто з тих, хто при владі за роки незалежності. Так, пане Валентине, я зрозумів, у вас є пропозиції. Будь ласка, свої пропозиції готуйте до Конгресу, подавайте заявку і обов'язково там вони будуть озвучені. Зрозуміло, що люстрація повинна не фейкова, а справжня. І всі люди, які звикли, скажімо так, до цієї так званої етики державної служби, яка існує в цьому посткомуністичному просторі, ці люди повинні бути усунуті і йти в народне хозяйство, так би мовити, в приватний сектор, і саме там демонструвати свої здібності та таланти на користь країни. Менеджментом державним їм займатися повинно бути заборонено на законодавчому рівні. І це обов'язково буде. Так, це питання, ще раз повторю, коли планується конгрес, в якій країні Європи, про це суспільство дізнається за 3 дні до початку конгресу. Делегати дізнаються за 2 тижні. Де знайти посилання на конгрес реконструкцію? Я не дуже зрозумів цього питання. Сторінка конгресу, будь ласка, на моїй сторінці в біографічних даних ви знайдете, що я учасник конгресу, і назва конгресу є посиланням прямим на сторінку конгресу. Там ви можете прочитати, для чого він скликається і які задачі в ньому стоять.
Можливо, необхідно створити публічний, непублічний список авторитетних за вчинками українських діячів, котрих необхідно буде запросити переконати в необхідності і важливості бути обов'язково присутніми на Конгресі. На Конгрес ми будемо людей запрошувати, відомих і, на нашу думку, гідних того, щоб на ньому бути і приймати в ньому участь. Ніяких списків ми публікувати не будемо. Чому? Тому що це буде деструктивною діяльністю, враховуючи український менталітет, всі почнуть сидіти і обговорювати, хто там достойний, хто недостойний, хто такий, хто не такий. Нічого цього не буде. Побачитися на Конгресі з усіма людьми, гарантуємо, що нікого там з корупціонерів, або сепарів, або проросійських, або ці опоблоки. Вже заявлено, що заборонено там бути людям з блоку Петра Порошенка, з Народного фронту, з опоблоку та деяких фракцій, які їм співчувають або повністю їм продані. Окремі депутати можуть подавати заявку, але вони будуть гостями Конгресу і тільки в тому випадку, якщо їх діяльність була всупереч цієї політики корупційної. А ніяких списків, листів, всі добре знають, хто є гідною людиною, хто є негідником. І ніяких цих листів ми публікувати не будемо, бо вони лише призведуть до підвищення градусу напруги і яких суперечок і обговорень, які нікому не потрібні. Ми будемо займатися справою, ми закінчуємо займатися балаканиною, ми починаємо займатися справою. Если все смещение власти произойдет к осени, вам не кажется, что Конгресс нужно проводить уже летом? Повторюю, Конгресс будет проводиться на кінці травня. Якщо будуть якісь затримки організаційні, то в гіршому випадку на початку червня. Але в жодному разі, тобто це відповідь на ваше питання, восени він проводитися не буде. Якщо не секрет, багато вже заявок подано. Заявок подано вже декілька десятків, вже в нас декілька десятків зареєстрованих делегатів. Як будуть оприлюднюватися рішення Конгресу? На сторінці і в засобах масової інформації. Чи потрібні будуть люди для постійної роботи в Конгресі? Постійної роботи Конгресу, я не розумію, що ви маєте на увазі. Конгрес буде відбуватися три доби. Три доби буде відбуватися Конгрес. Структурно буде йти робота по вислуховуванню свідків, злочинів влади, по визначенню, чи є деякі державні установи та органи злочинними організаціями за всіма ознаками. І також раунди виборчої кампанії єдиного народного кандидата в президенти. І це дуже важливо. І тому я закликаю всі політичні рухи, які є альтернативою цієї корупційної влади, приймати участь в Конгресі і вести своїх кандидатів політичним партіям, громадським об'єднанням, вести своїх кандидатів в єдиного народного кандидата в президенти. Його вести можна лише з умовою того, що навіть якщо він не пройде, ви все одно віддаєте свою підтримку і свої ресурси на підтримку того, хто пройде. Нам треба об'єднатися і чесно вибравши під час Конгресу. Тобто це буде, як правило, активність після обідня. Друга половина дня, всі ці три дня буде витрачена, я думаю, на те, щоб з декількох кандидатів, наприклад, їх буде 20 чи 15, щоб вони пройшли свої тури, щоб вони, в них будуть дебати перед Конгресом, в них будуть відповіді на гострі запитання учасників Конгресу, і Конгрес буде обирати, хто проходить наступний тур, і на кінець третього дня ми повинні обрати єдиного кандидата в президенти України, навколо котрого гуртуються абсолютно всі сили, які не є реакційними, які не є корумпованими. І нам треба пробити цю фінансову карусель, цю інформаційну блокаду і донести до людей. Тобто в нас буде ще 9 місяців до виборів для того, щоб зібрати кошти на те, щоб
на цю людину зібрати цей бонд, чи як він там у вас називається, і просто навіть доходячи до памфлетів, до листівок, до розмов з суспільством, до агітаторів, які повинні поїхати в райцентри, в села, і розказувати, що цим олігархічним кандидатом є альтернативний кандидат, і навколо котрого, якщо об'єднаються патріотичні і національні сили, то я думаю, що населення прислухається до такої альтернативи і віддасть свої голоса за такий шанс розірвати це замкнуте коло олігархів. І тоді, завдяки тому, що ми створимо знизу, завдяки тому, що ми створили і будемо розвивати паралельні органи влади, і якщо народний президент прийде наверх, тоді всім цим тиском з усіх сторін ми зможемо нарешті звільнити країну від олігархічного режиму і перейти на більш демократичний, більш відповідаючий інтересам народу режим, чи як це правильно сказати, чи режим роботи уряду, який буде відповідати саме тому, що відбувається у кожній нормальній демократичній країні. Тому що зараз те, що відбувається, це просто повісили лозунги демократії, повісили лозунги реформ, повісили лозунги там чого завгодно, аби вести в оману власний народ та західних партнерів, і при цьому продовжують типову КДБшно-комуністичну засіб правління країною. І це призведе, цей пограбунок не може бути безкінечний, і він призведе до руйнації не просто економіки країни, а також державності України. І історія нам підказує, що це вже відбувалося не один раз. Саме за таких людей, які власні інтереси в них були вище державних. Мені не зрозуміло за олігархів. Як ви думаєте, де вони зберігають свої кошти, чи також в тій країні, де ви проводите конгрес? Дивіться, ви, по-перше, не знаєте, в якій країні буде проводитися конгрес. Це не має значення, це буде європейська держава якась. Це перше. Друге, так, вони можуть навіть в цій країні тримати свої кошти. Третє, і саме головне, багато людей не розуміє, як це працює в сучасному світі. В сучасному світі олігарха можна заарештувати, заморозити його статки за кордоном, повернути їх в країну лише тоді, коли ГПУ, Генеральна прокуратура України, подасть правильно на цю заявку, на базі, на фундації попереднього розслідування якихось зібраних доказової бази. Тоді прокуратура Генеральна України подає запит в країну-партнер юридично, тобто це може бути там Чехія, Німеччина, Австрія, Сполучені Штати Америки, Канада, будь-яка завгодно, де вони тримають свої кошти, і тоді та країна, співпрацюючи і згідно міжнародного законодавства, заморажує ці статки, і коли навіть треба, ці статки повертаються в країну, яка є заявником, яка є, заявляє про те, що було скоєно злочин. Цього процесу у вас не відбувається, тому що там у них просто тупа змова. Я тобі, ти мені. Зрозуміло? Цього не відбувається. Генеральна прокуратура України, очільником котрого є кум одного з олігархів, який має саму високу посаду в країні, цим не займається, займатися не буде. Вони будуть займатися лише тими, хто заважає їх образу життя. І просто все логічно, і не треба шукати ніяких незрозумілих формул успіху. Ці люди не подають. Ви розумієте, про що я кажу? Ці люди тупо не подають police report на те, що хтось вкрав мільярди, наприклад, доларів там, чи гривень в українського населення або українського бюджету. Вони всі домовляються за так звані откати, за так звані якісь преференції. Вони домовляються цих людей не переслідувати. І все. Це дуже просто, це все видно, це прозоро. І тому, саме тому, це була одна з причин, чому західні партнери вже декілька разів наполягали на зміні генерального прокурора. І зараз вже навіть ці заклики просто вони перестали робити, вони зрозуміли, що кого б там не поставили, там завжди поставлять якогось кума, якоїсь людину, яка буде лише робити вигляд. І це не працює.
Тобто західні спостерігачі, коли вони вважали, що це проблема в якоїсь одній персоні чи групі осіб невеличкої, яку ще можна якось змінити і направити Україну на шлях сучасної якби державотворення і функції держави, вони запевнили, що ні, ця вся система є системою людей, які між собою змовилися і за старими комуністичними, за старими принципами партійної номенклатури СРСР продовжують одне одного покривати, одне одному допомагати, одне одному допомагати саботажем якихось процесів чи ще чогось, і цю машину зламати ззовні неможливо. Все залежить від волі українського народу і розуму, і єдності українського народу. Прямий етер з Конгресу не обіцяю. Скоріше за все, прямий етер буде конкретно з чого. Прямий етер повинен бути з дебатів кандидатів єдиного народного кандидата в президенти. Це повинні бачити все. Але деякі питання будуть навіть мати рівень деякої секретності, наприклад, створення таємної екзекюти, як підрозділа силового, та інших питань, і ці питання можуть не висвітлюватися в пресі навіть. Після скликання Конгресу зможе ще в нього хтось вступати. Конгрес скликається і працює 3 дні. 3 доби він буде працювати, і наступного року, бо це буде законодавче зібрання, він буде скликатися знову. І будь-хто може, хто там, ну, зрозуміло, да, не якийсь ворожий елемент, може в ньому приймати участь. Але між конгресами повинно бути створено орган, який буде між конгресами працювати і заповняти цю, щоб не було якоїсь там пустоти чи щось такого. Чи це буде якийсь спеціальний виконавчий комітет Конгресу чи щось таке. Його повинно бути створено під час цього Конгресу, і цей орган повинен працювати на протязі року до скликання наступного Конгресу, наприклад. Або може бути скликано не черговий Конгрес, якщо ситуація якась, ну, досить серйозна. Тобто, ну, тут достатньо лише вивчити, почитати історію патріотичного руху України, історію ОУН, УПА, і там все дуже добре зрозуміло. Саме за такими принципами це все буде робитися. Наші героїчні предки вже все придумали. Нам треба лише використовувати їх досвід, звісно, з поправкою на сучасні умови. Необхідна кількість учасників для прийняття рішень. Більшість. Конституція не повинна мати корупційних тлумачень. Ну, ми всі знаємо, що повинно, що не повинно, але ну, воно є, те, що воно, що нам дали, що нам, скажімо так, спадщину дали це хазяйство, і тепер це наша справа, це хазяйство привести до ладу. І якщо треба приводити до ладу Конституцію, значить треба її доводити. Прозора кімната на Майдані, в інших містах. Як захистити від провокацій, від можливих дій влади? Ну, перший захист, перша лінія захисту – це саме прозорість. Коли ця прозора кімната прозоро працює, треба допомогти людям наладити цілодобовий стрім всіх кімнат. І тоді буде видно будь-які провокації. Якщо влада буде намагатися силовим методом щось робити з цими кімнатами, або якісь невідомі знову спортсмени прийдуть, ця кімната нікому абсолютно не заважає. Ця кімната абсолютно навіть закликів ніяких не робить. Ці кімнати лише дозволяють громадянам України висловлювати свою думку. І ця думка може бути навіть проти Конгресу, проти будь-яких змін, чого завгодно взагалі. Але це є метод прямої демократії, це є метод
демонстрації і донесення громадської думки до широких кіл населення. І будь-яка сила, яка буде спробувати цьому заважати, є реакційною, є антидемократичною. І це буде оцінено як Конгресом такі дії, так і світовим суспільством, я думаю, ну, однозначно і адекватно. Тому будь-які так звані провокативні дії, які вони можуть застосувати до цих прозорих кімнат, цим вони, може, і не розуміють, але цим вони тільки допоможуть приблизити кінець такої влади і такого режиму, в якому демократія просто душиться навіть такими примітивними варварськими методами. Українці, які граждані США, стран Європи і так далі, получається, мають право голоса в виборах власті в Україні. Как это выглядит юридически? Как эти голоса будут влиять здесь в Украине на выборы? Спасибо. Так, українці, які мають подвійне або потрійне громадянство, насамперед вони є громадянами України. І вони мають право голосу. Так, але їх кількість досить мала в порівнянні з іншими учасниками Конгресу. Українців, які є діаспорянами, які... скажімо так, зберегли своє українське громадянство, їх треба розглядати не як деструктивну силу, а як конструктивну силу. Треба прислухатися, я вважаю, до їх досвіду, до їх думки, і практично всі ці люди мають досвід життя справжньої розвинутої демократії і країнах, де економіка прозора і розвинута, і справжній вільний ринок. Тому я не думаю, що голоси цих людей якось негативно можуть впливати на навіть вибір можновладців в Україні. Я не думаю. Я думаю, що навпаки, вони лише допоможуть українцям, тим, хто, скажімо так, континентальні України, да, мешканці, вони допоможуть їм не зробити якусь чергову помилку. Тому що, на жаль, мешканці континентальної України мають досить в деяких питаннях наївний погляд на речі і роблять досить наївні помилки. Я думаю, що ну, сама історія новітня України підтверджує мої слова. Я не бачу цю силу як деструктивну. Я бачу це як конструктивне доповнення до процесу прямого народовладдя мешканцями континентальної України. Аналізуючи останні події в Україні, виникає питання. Якщо влада разом з ВР надумують визнати Конгрес організацію, діяльність та цілі якої направлені на знищення конституційного ладу в Україні, яка буде реакція щодо цього? Ми навіть не сумніваємося, що саме таке рішення, саме така реакція буде від людей, які приватизували державні органи влади і захищають інтереси олігархату. Ми навіть не сумніваємося, що реакція буде саме така. Реакція буде, ну яка буде в нас реакція? Реакція в нас буде, як ми будемо реагувати на те, що ми очікували, що це станеться. Повторюю, ми оголошуємо олігархату війну. І прошу нікого не помилятися щодо цього. Ніхто не буде благати, ніхто не буде повзати перед ними на колінах, ніхто не буде мовляти їх, щоб вони нарешті отямилися, як багато людей, наївною цією ментальністю продовжують думати. Там нема кому отямуватися, там нема кому братися за голову, там нема кому ставати за одну ніч або за один день чесними людьми і справді функційними можновладцями. Ні. Це все футбольні команди олігархів, які імітують ігру. Насправді вони просто захищають інтереси людей, які продовжують грабувати, безсоромно грабувати цю країну і грабувати населення цієї країни. Це війна, ми оголошуємо їм війну, і ми починаємо кроки з того, щоб світове суспільство розуміло нашу боротьбу. Бо коли нас ніхто не буде розуміти, то тоді буде дуже важко. І те, що відбувається в Україні зараз, ніхто цього не розуміє, зрозуміти ніяк не може. Тому Конгрес є шляхом для того, щоб світ побачив, що українці не здалися, щоб світ побачив, що українці розуміють, що їхню долю намагаються керувати олігархи і керують багато років, і українці з цим не погоджуються, і українці забирають поступово, але хоч повільно, але не ухильно
владу від цих людей. Виконати Конституцію України, повернути власність народу України. Реєстри існують, і вони у президента України, достатньо змусити його видати їх, вся решта діло техніки. Пан Андрій Домотенко, це є утопія, нічого цього не станеться, і вся решта діло техніки, на жаль, це так не працює. У вас дуже наївний погляд на ці речі. Я розумію, що люди, які пропагують верховенство влади територіальних громад, і які пояснюють, що нічого в країні не працює лише тому, що хтось не видав вам якусь довідку і не шльопнув на неї якусь кругленьку радянську печатку, повірте мені, в реальному світі так не працює. В реальному світі працює зовсім по-іншому. Треба, щоб була справжня приватна власність, треба, щоб був справжній захист цієї приватної власності, треба, щоб люди могли себе захистити до того, як втрутиться держава, і треба, щоб були закони однакові для всіх і суворе виконання цих принципів. Тоді все зміниться. А просто взяти якісь реєстри, які начебто президент від когось там ховає, їх просто витащити на світ Божий, а далі все автоматично, згідно цієї найкращої конституції у світі, запрацює. Це є утопія. Це є дитячі надії, які ніколи не здійсняться. Тому що у вас це все дисфункційне, і працювати воно не буде. І коли розказують про територіальні громади Сполучених Штатів Америки, не розуміють, що ці територіальні громади і їх діяльність є наслідком того, що порядок наведений на федеральному, на державному рівні Юніона, тобто Сполучених Штатів Америки, і кожного штату окремо. Тільки тоді вже далі працюють територіальні громади. Люди, які вірять, скажімо так, в цю, я не знаю, релігію, чи як це назвати навіть, вони не розуміють і не знають, в них недостатньо досвіду, в них, може, недостатньо навіть освіти, щоб розуміти, як це насправді реально відбувається. А теорії є дуже багато. Теорії є такі, що взагалі всі люди можуть бути рівними і всі можуть задовольнятися однаковими потребами, і навіть не буде грошей, і все, заходиш в магазин, і все безкоштовно. Ці теорії я теж в дитинстві чув. Пряму трансляцію з Конгресу я вже сказав. Мабуть, церемонія відкриття, церемонія закриття і обов'язково дебати та раунди виборів єдиного народного кандидата в президенти. Інші, ну, ніхто не обіцяє, бо можуть бути якісь, ну... Олександр Парубок, ваше питання, ви й досі вважаєте, що Савченко дурненька, воно не відповідає темі цього ефіру. Це перше. По-друге, я належу до людей, які спочатку думають, а потім кажуть. І коли вони кажуть, вони дуже швидко свою думку не змінюють. Це наївні люди. Спочатку роблять висновки, а потім вивчають матеріал і починають міняти свою думку. Я вам рекомендую саме за моєю методикою приймати рішення про будь-що. Спочатку вивчати матеріал, дуже довго придивлятися, дуже довго вивчати, а потім робити висновок. Тоді такий висновок вам не треба буде міняти за день, за два чи за три. Заявку подавати у приваті сторінки Конгресу. Можете туди написати, що ви хочете, але взагалі пост на сторінці Конгресу пояснює детально, як подати заявку. І що саме цікаве, це написано наприкінці посту. І коли я бачу, що люди починають по 10 разів питати, я вже бачу, що люди цей пост навіть полінувалися натиснути і розвернути пост і прочитати його до кінця. Будь ласка, будьте ретельними, будьте уважними. Вже за цією ознакою я вже бачу людину, яка лінується, яка швиденько прочитала початок посту і починає засипати нас питаннями, замість того, щоб натиснути і розвернути пост і прочитати. А в кінці написано, подається як заявка, що там пишеться, що вона в вільній формі, бо багато людей шукають якусь форму, якийсь бланк радянський. Ну, звичка. Звикайте до спрощення і до
орієнтації на результат, а не на саму бюрократичну процедуру. Якщо ви пост прочитаєте до кінця, ви знайдете там адресу електронної пошти, ви знайдете всі інструкції, як подати заявку на участь в конгресі. Може, ви вже казали, у мене питання, чи може бути учасником Саакашвілі? Саакашвілі, так, може бути учасником Конгресу, але питання щодо його громадянства трошки незрозуміле. Нам треба вивчити, що там з цим громадянством і чи позбавили його незаконно. Конгрес повинен проголосувати за рішення, що, наприклад, Саакашвілі позбавлено громадянства незаконно. Тоді Конгрес вирішує, що Саакашвілі продовжує бути громадянином України. Тоді він має право голосу. Якщо Конгрес цього не вирішить, тоді Саакашвілі може бути гостем, Саакашвілі може бути свідком і розказати, виступити у рамках, у межах загального регламенту, як будь-який інший свідок, і розказати, як державні органи були використані проти нього саме за приватних інтересів якогось кола осіб, а не тому, що саме так повинна функціонувати держава. Тоді це буде прийнято до уваги, але при цьому Саакашвілі при рішеннях Конгресу не буде права мати голосу, тому що право голосу мають лише і виключно громадяни України, делегати Конгресу, і при цьому вони не повинні бути депутатами Верховної Ради цього скликання. Інакше це буде конфлікт інтересів, і цього ми допустити не можемо. Хочу підтримати грошима вашу діяльність, реквізити, плиз. Пані Жанна, реквізити ми не розмістили ще на сторінці Конгресу. Реквізити є на сторінці Фейсбуку, яка називається «Закордонні частини УПА». Там є реквізити PayPal і картки Приватбанку, на які можна переводити. Також ви можете завжди написати в приватне посилання на Конгрес і спитати про реквізити, якщо ви користуєтеся, наприклад, Western Union або MoneyGram, і тоді вам надішлють реквізити, куди це можна надіслати. Володимир Марущак, теж саме, дякуємо вам за підтримку, тобто це відповідь на це запитання. Будь ласка, пишіть в приват, якщо треба, ми надамо реквізити, і також на сторінці закордонні частини УПА. Анатолій Гриценко, Михаил Саакашвілі подали заявку на участь или нет? Ні, ці люди заявку на участь не подавали, як і багато інших, і це не має абсолютно ніякого значення. Ми запросимо найбільш промінентних, скажімо так, і чесних політиків України приїжджати і приймати участь в Конгресі чи ні, це буде їх власне рішення. І повторюю, час настав залишати вождізм і закоханість якихось ідолів вже в минулому. Ви самі можете вирішити свою долю. Виберуть кандидата, що далі? Далі у нас є 9 місяців для того, щоб цього кандидата, щоб ми ще більшу підтримку на його користь отримали, і щоб ми, бо саме головне, це інформаційний бар'єр. Засоби масової інформації, абсолютно повальна більшість, там, не знаю, 80-90% джерел масової інформації належать фінансово напряму і керуються олігархами. Зрозуміло, що вони будуть робити відповідну інформаційну блокаду або противодію єдиному народному кандидату в президенти. Бо вибори вже незабаром, скажімо так. Нас залишиться дуже-дуже мало можливості пробити цю інформаційну блокаду, і тому ми повинні буквально йти в народ і про це розказувати, і це пояснювати, і агітувати. І якщо всі патріотичні сили та організації будуть сфокусовані на цьому одному кандидаті, коли люди, населення побачать, як всі згуртувалися, навіть ті, хто між собою мав якесь непорозуміння і навіть одне одному руки не потискав, але навколо цього кандидата всі згуртувалися, люди на це відреагують, люди побачать цьому надію і можливість щось змінити. І зрозуміло, що ця людина повинна, якщо отримає перемогу, заводити нашу народну команду і
тоді тиском зверху та тиском знизу ми нарешті почнемо злам цієї партократичної старої комуністичної системи, яка по факту, не по назві, але по факту існує по сьогодні в Україні і просто її безсоромно грабує. Пан Рустам замало обізнаний про стан справами власності в Україні. Ви б запитали Волкера, Волкер краще знає, Волкера більше інформації. Пан Андрій Домоденко, Волкер знає, може, десяту частину по Україні того, що знаю я. Будь ласка, не вигадуйте і не кажіть того, що ви не знаєте. Ви того Волкера в житті ніколи не зустрічали, не знаєте, хто це такий, хто він був і чим він займається. І ви почитали якісь інтернетні посилання, і ви вже мені роздаєте якісь вказівки. Будь ласка, я вас прошу. Давайте, я ж не лізу туди, де ви, наприклад, професіонал, і ви там добре розумієтеся, і не роздаю вам поради, маючи при цьому абсолютно мінімальний експірієнс, тобто досвід. Я ж цього не роблю. Не робіть ви цього, будь ласка. Волкер ніхто, і звуть його ніяк, якщо ви це не розумієте. Нічого він не вирішує, і він дуже мало знає. Він просто чиновник, якого поставили, також, як була колись Вікторія Нуланд, да? Це був чиновник, який ще дозволяв собі зайві слова казати. Та й все. І бігати з печивом. Рух нових сил на Майдані предлагав провести праймерс. В чому різниця? На Майдані, коли ви проводите праймерс і оголошуєте про це, на Майдані вам поставлять шезлонги такі патріотичного кольору і інші конструкції, де напишуть «Спасіба діду за побєду», да? Чи щось таке. Коли ви будете робити це в цивілізованих умовах, в цивілізованій країні, де існує верховенство закону, де немає провокацій, бути не може, на території насамперед країни НАТО, да, Північно-Атлантичного альянсу, то у вас зовсім друга робоча обстановка, в якій можна працювати, а не просто якусь сцену робити і робити театральні виступи на цій сцені. Бо я не хочу нікого ображати, але всі ці сцени і всі ці виступи поки що це театр без будь-яких наслідків. Конгрес буде мати конкретні наслідки, коли Конгрес прийме рішення про створення силових органів паралельних і дасть ліцензію на насильство цим силовим органам. Тоді народ України через Конгрес і через новостворені органи зможе розмовляти з цими олігархами на рівних. Бо ці олігархи, коли вони програють, вони починають з народом розмовляти мовою насильства і сили. Народ повинен мати право відповідати їм на тій же мові. Ви хотіли, щоб я був вашим президентом? На жаль, я не можу бути вашим президентом. Мені не вистачає років проживання в Україні. І закони я порушувати не збираюся. І взагалі в Вашингтоні, коли обговорювали мою ситуацію з моїм викраденням і катуванням, і замахом на вбивство, всі насамперед казали про те, що вони в шоці з того, що людина, яка не порушила жодного закону України, була підвергнута такому відношенню з сторони людей, які мають влади. Так, Андрій Домотенко, будь ласка, ви всіх відволікаєте. У вас є якісь ідеї, будь ласка, приїжджайте на Конгрес і Конгресу розкажете ту магічну формулу, як усе ми, Порошенко дасть нам справку спочатку і все повернеться народу України. Будь ласка, тут я вас дуже прошу, я не хочу вас блокувати, я не бачу вашого обличчя, не зрозуміло, з ким я маю справу. Я прошу вас не відволікати нас від головної теми розмови, бо це є теж саботажем деякого рівня і звертаю вашу увагу. Рустаму треба становитися головним силовиком. Так, я думаю, так. В мене досить багатий досвід праці американських спецслужб, американської поліції, принципів, за яким це все побутовано. І я знаю, що я можу
отримуючи владні повноваження, запровадити реальну реформу не просто правоохоронних органів, а реальну зміну відношення між населенням і правоохоронних органів. Однозначно. І закінчити з цією ганебною практикою тероризування народу, закінчити з ганебною практикою тримання справжньої внутрішньої армії проти власного народу, яка колись називалась внутрішні війська, а сьогодні називається Національна гвардія України, зробити Національну гвардію справжньою частиною народу, перестати закінчити ганебний процес відловлювання молодих людей і насильного їх притягування в цю Національну гвардію, процес ламання їхньої психіки і коли з них роблять справжніх садистів та мусорів, це практика повинна закінчитися. Національна гвардія повинна стати за принципом citizen soldier, тобто громадянин-солдат. Національній гвардії повинні служити люди вже більш, скажімо так, старшого віку. Ці люди повинні мати нарізну автоматичну зброю у себе по домівках і весь екліп. І ці люди повинні служити 4 місяці на рік. 8 місяців вони повинні працювати на своїх місцях роботи, бути своїми сім'ями, при цьому маючи зброю і весь всю екліпіровку у себе на домівках і бути готовими для мобілізації в будь-який момент. Така Національна гвардія ніколи не буде топтатися по чорно-червоним прапорам. Така Національна гвардія ніколи не буде бити кийками або будь-які силові дії проти власного народу, бо вони і є народом. І це буде набагато більш, скажімо так, свідомо підрозділ, і він повинен відноситися до Міністерства оборони, а не до МВС. Міністерство внутрішніх справ після реформування, мені на це потрібно 9 місяців, повинно бути скасовано, розпущено, і це Міністерство внутрішніх справ повинно закінчити своє існування. Нам треба в нашій країні таку людину, як ви, Рустаме. Географічне положення не має ніякого значення. Коли буде менше небезпека для мого життя, я залюбки і задоволенням приїду в Україну і буду працювати там, якщо народ скаже, що ми хочемо, щоб ти працював і робив те, що ти пропонуєш. Самопоміч чомусь висуває від себе кандидатуру Садового, який заяви не зробив, нічого не зробив. Дивіться, я не маю ніякої думки з цього приводу. Я вважаю, що будь-яка політична сила може висувати будь-кого. Це не має значення. Це вже залежить від вас, від народу України, кого ви сприймаєте, а кого ви не сприймаєте, і все. Ви допускаєте впровадження в Конгрес спецслужб інших країн, а також СБУ таємно. Так, це може статися, але цих 2, 3, 4, ну 5 засланих казачків, вони можуть лише моніторити, чути і бачити те, що буде моніторити, чути і бачити весь світ. І саме, що смішно, що їм вони будуть вимушені голосувати, піднімати свої закордонні паспорта українські і голосувати за позбавлення своїх же власних відомств монополії на насильство. Ми можемо з них тільки посміятися. Коли все зроблено розумно, то ніякі ці спецслужби і заслані казачки нічого зробити не можуть. І, будь ласка, переймайте американський досвід, як в них не прийнято засекречувати те, що будь-яка розвідка все одно легко може дізнатися про те. І все в них дуже добре працює, дуже ефективно, і все воно як треба. Не треба боятися і не треба хворіти хворобою більшовиків, які параноїдально боялися будь-яких шпигунів, да? І робили цей залізну завісу, і все все одно їхню так звану країну комунізму не врятувало. Рустам, коли олігархічне коло оголосить даний конгрес, терористичну організацію, як тоді діяти будемо ці виродки від страху на що завгодно здатні? Вони обов'язково після перших покарань почнуть оголошувати когось та щось терористичними організаціями. Це для нас не має значення. Для нас має значення насамперед, що про це думаємо ми і що про це думає народ України. Бо народ України втомився від безкарності.
Це перше. По-друге, нас також цікаво, що про це буде думати світова спільнота, а не купка злодіїв, крадунів, вбивць та брехунів. А вони можуть оголошувати все, що завгодно. Вони все, що завгодно, і так оголошують. Це не має ніякого значення. Не треба на цьому фокусуватися і дуже залежати від цього або боятися їх. Саме на страху побудована їхня влада. Якщо ви перестанете їх боятися, їхня влада впаде. Якщо народний президент не переможе на президентських виборах, що робити далі? Якщо народний президент не переможе, ми все одно продовжуємо свою діяльність, і ми починаємо повертати цих злочинців, вони злочинці, багато з них, в правове поле. Ми починаємо кампанію народного антитерору, де ми позбавляємо цю систему зубів. Ніхто більше не захоче бути тетушкою, ніхто не захоче бити кийком по голові будь-яких мирних демонстрантів. Бо це вони будуть знати, що за це їм буде досить жорстке покарання, конкретне. І ніколи вони не знайдуть, як воно відбувається, як воно планується, де воно буде і все. Вони дуже сміливі лише проти беззбройних людей, які відкрито з прапорами йдуть на них. Тоді вони дуже сміливі. Коли вони не будуть знати, звідкиля що прилетить, їх поведінка дуже сильно зміниться. І будемо далі давити. Тобто цим ми повинні зробити умови для тих всіх демократичних і мирних, саме мирних сил, щоб вони могли тоді вже їх задавити, задушити і почати ламати цю систему. Якщо в них не буде зубів, то і, скажімо так, передчасні вибори теж дуже легко вже буде якби організувати. У мене такий вопрос. Може ли Конгрес повлиять на кандидата в президенти? Я маю в виду, зможе ли повлиять на то, щоб ні одна сволочь, яка примелькалась у власті, її приближені не могли попасти ні в власть, ні в саме депутати. Я не вірю, що голосування в любой стране може бути чесним, поки не буде голосування ні тайне, в тайному поділить. Я вас зрозумів. Конгрес зараз може на це впливати, ще не може, фактично, але ми будемо готувати закони, згідно котрих всі політики, по-перше, всі політики, які були у владі до початку Майдану 13-14 року, їм буде заборонено займатися політичною діяльністю. Обиратися, балотуватися, все, що завгодно. Все, що вони зможуть, вони по законам новим зможуть або писати мемуари, або приймати участь в економічній діяльності країни. Не на державних посадах, а в приватному секторі. Все. Це все повинно бути оновлено. Всі ці обіцянки, всі ці красиві слова, це повинно стати минулим України. Тому що ці люди не вміють, не знають і не хочуть. Все. Так що, щоб вони всі пролазили, будемо багато кого розслідувати. Буде оголошено МВС, я впевнений в цьому, злочинною організацією з всіми наслідками з цього. І будуть і фільтраційні табори, як це було у американців, коли їм треба було всіх нацистів профільтрувати і з'ясувати, хто які злочини робив і все таке. І будуть вони один про одного все розказувати. Все це буде, але нам спочатку треба отримати владу. Кімната на Майдані працюватиме з 12 до 20. Вчора відкривали. На жаль, люди аморфні. Будь ласка, розмовляйте з людьми, а не лише один з другим. І пробуджуйте людей. Пояснюйте їм ідею. Люди розумні. Люди, якщо почують ідею і зрозуміють її, тоді люди підтримають. Бо багато людей зневірилося. І це абсолютно нормально. Тому що багато людей займалося маячнею до цього моменту. Багато людей займалося дитячими проектами, які ніколи не можуть бути втіленими в життя. Багато людей вирішило перемогти олігархів, граючи проти них за їхніми правилами. І це є наївність. І люди один раз піднялися, другий раз, третій, четвертий підтримали, а на п'ятий сказали, знаєте що, ми вже втомилися, в нас вже нема ні грошей, ні часу, нічого. Ми просто вже схилили голову і згодні вже повільно вмирати, скажімо так.
Ви точно знаєте мого двійника або родича, навіть голос схожий. Ну, будь ласка, давайте. Давайте його сюди. Будемо робити, будемо плутати ворожі спецслужби. Скажіть, будь ласка, хлопці з прозорих кімнат також розмовляють про конгрес. Вони мають на увазі саме цей конгрес? Так, вони мають на увазі саме цей конгрес. І зараз вони будуть вивчати назву цього конгресу, щоб вже ніхто не плутався. Бо вони просто скорочено кажуть конгрес. Але вони мають на увазі цей конгрес, який буде скликатися за межами України, для того, щоб в їхньому так званому правовому полі вони не могли просто знищити навіть цей конгрес. Можливо, я не чула. Ви будете приймати участь в виборах згідно встановлених строкам або підтримуєте ідею про дострокові вибори? Дякую. Пані Тетяна, ніяких дострокових виборів не буде. Цього бичка солом'яного я вже чую, і з ним граються навіть серйозні люди в Україні вже багато років. Всі казали, коли ви пам'ятаєте, обирали всіх депутатів, що все це на 6 місяців, максимум на 9, і потім ми вже оберемо справжню зовсім іншу Верховну Раду. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте, кожної весни і кожної осені кажуть про те, що через півроку будуть дострокові вибори. Нічого цього не буде, ніхто цих мандатів зубами і руками в них вчепився не віддасть. Президентську посаду головний барига страни не віддасть. Кожного дня він вичевить з неї все, що він може, бо це є барижна ментальність, це є барижна свідомість, і нічого цього не буде, тому вибори будуть згідно встановлених строків. Якщо вони не зроблять ще досить такий серйозний крок і не оголосять про військовий стан, але військовий стан зобов'язує до досить агресивних кроків проти держави-агресора, на що вони теж не можуть піти. Вони стали теж заручниками своїх власних подвійних стандартів в цій ситуації. Вітаю, Рустаме. Чи можна приєднатися до конгресу на другому скликанні? На перший я не можу. Да, я думаю, що можна. Плюс закордонні частини Української повстанської армії, керівництво та відповідальність за діяльність, яку я взяв на себе, як дисидент, опонент цієї влади, да, як людина, яку американська влада ніколи їм не віддасть. Після того, як мені було надано політичний притулок в 90-х роках і після того, як в 15-му році вони знов намагалися мене фізично знищити, зробили справжній замах на моє життя та здоров'я, мене їм ніколи не віддадуть, і більш на цю роль, скажімо так, ніхто не має, не підходить, скажімо так, так зручно, щоб в мене був, скажімо так, абсолютний захист від американської держави, американського уряду. Тому я є головним опонентом цієї влади, скажімо так, який може і має всі умови для того, щоб очолити спротив, в тому числі і силовий, проти цих злочинців. Тому, будь ласка, ви можете також до підрозділів розвідки свою діяльність додати. Також будуть створюватися підрозділи таємної екзек'юти, як за кордоном, так і на теренах України, які будуть спочатку в умовах конспірації, в умовах потаємних, але виконувати рішення Конгресу, виконувати рішення українського народу і робити силовий вплив на злочинців. Тому що злочинці вже загубили останню совість, і безкарність породжує вже якісь гіперболічні такі вчинки, які вони вчиняють, бо вони знають, що їх ні не американці, ні український народ ніхто не покарає. Тому ми створимо силу, яка буде їх карати. Чи є якась протидія створення Конгресу? Протидії поки що ніякої нема, бо вони розгубилися, вони в шоці, вони не знають, що відбувається. Їм недостатньо інформації, щоб зробити будь-які рішення. І головною проблемою для них навіть є не створення таємної
QT, або позбавлення монополії на насильство, бо це вони легко оголосять тероорганізаціями і всім іншим. Для них головною проблемою зараз, головною болю, білью є те, що ми оголошуємо про об'єднання всіх національних та патріотичних структур навколо ідеї вибору під час Конгресу єдиного народного кандидата в президенти. Цього, скажімо так, шахматного ходу вони не очікували. Це ламає дуже багато планів, бо в них там вже все розписано, хто в першому турі, хто в другому. І всі інші кандидати, вони вже виконали свою роботу за ці 4 роки для того, щоб роз'єднати всіх націоналістів, патріотів, небайдуже, для того, щоб всі між собою перелаялися. І вони прекрасно знають, що тепер будь-який кандидат, який є загрозою для їхньої олігархічної системи влади, він не набере достатньо голосів, він якби все розпорошено. І тут з'являється хід, під час котрого всі можуть раптово знову об'єднатися. І це для них зараз головна загроза. І вони поки що вирішують, що вони з цим будуть робити. Тому я закликаю усіх. Свобода, правий сектор, національний корпус, всі інші, Самопоміч, хто там ще, всі, хто більш-менш адекватні, всі, хто патріотичний, всі, хто націоналістичний, будь ласка, прислухайтесь до цього і давайте це зробимо. Це буде справжня для них загроза. Мене питають дитяче питання, кого ви бачите на посту президента України? Я вам відповім як доросла людина. Я бачу того, кого саме прогресивні сили України оберуть в результаті цього конгресу і за яким вони об'єднаються, згуртуються і стануть і доведуть цю справу до кінця. Оця людина буде нашим президентом. А називати якісь імена з цієї колоди карт, да, цей король пік або дама червей, ну, вибачте, ну це дитинство. І тому, що люди займаються цими дитячими ще справами, країна на дитячому рівні. Давайте дорослішати і робити, і вчиняти, як потрібно. Олігархи вивели за 25 років 147 мільярдів доларів. Необхідно все повернути громадянам України. Це можна повернути, я вже пояснив, коли. Коли влада буде в руках сучасних, адекватних людей, коли Генеральна прокуратура України буде керувати не кум олігарха, якого домовленості проти кого порушувати справа, проти кого не порушувати, і коли на базі вже реформованих, насправді реформованих силових органів, прокуратура Генеральна України дасть подання в інші країни, куди вони все вивезли, де вони дуже добре влаштувалися. Там ціли, в Відні, Австрії, ціли вулиці є українсько-російські, де вони ручкаються, братаються і дуже добре живуть. Розуміло? Все це тоді повертається. Для цього треба отримати владні повноваження і почати цей процес. Коли олігархи володіють Генеральною прокуратурою України, коли олігархи володіють Верховною Радою України, коли олігархи володіють Національною поліцією, СБУ та Нацгвардією України, тоді нічого зробити неможливо. Вони дуже добре себе захистили від будь-яких проблем. Ви праві, їм треба оголошувати війну, але вам, Рустам, треба дійсно організовувати пропаганду нашого Конгресу та їх цілей. Європейських діаспор, Германії, Люксембурзі видно, що працює проросійський лобізм, і Надя Савченко так попрацювала, що вони вже поють про ДНР, ЛНР, любовні пісні. Так, треба це організовувати, Рустам це сам організувати не може. Будь ласка, пропонуйте свою допомогу. Будь ласка, самі пишіть тексти. Надсилайте їх на затвердження, роздруковуйте листівки, роздруковуйте наклійки, ліпіть їх в метро, ліпіть їх в під'їздах, роздавайте людям, робіть щось. Рустам це сам зробити не може, олігархічних бананів в нас немає, бо ну, по принципу зрозуміло, що ніхто не прийде і не проплатить, як багато там парохоботів кричить, що ви знову там проплачені і все таке інше. Ні, ми всі разом це можемо зробити.
ми всі разом це можемо зробити. А потім, через декілька років, ми спам'ятаємо, хто яку участь в цьому приймав. От і все. Шапошников буде на конгресі? Так, я думаю, що Шапошников буде на конгресі як один з головних свідків того, як державні органи використовуються в приватних цілях і яким чином вони застосовуються для терору населення і для зламу будь-якого спротиву або скарг проти протиправних дій. Коли ми знаємо номери рахунків і в яких банках вони будуть для підтримки Конгресу чи виборів президента кандидата від Конгресу? Дивіться, рахунок в американському банку я можу, і я думаю, що сьогодні я це зроблю, я його опублікую на сторінці Конгресу. Ви можете туди переводити через SWIFT, через всю цю міжнародну систему платіжну гроші, а інші методи я теж опублікую на сторінці Конгресу, тому що все починалося спочатку як допомога закордонним частинам УПА зробити розвідрозділи та бойові ланки, але зараз Конгрес є пріоритетом. Тому зараз усі зусилля повинні бути на сфокусовані та направлені на проведення Конгресу. Тому я на сторінці Конгресу всі реквізити, які тільки можу, сьогодні вже їх буде опубліковано. Перепрошую, просто смартфон. Вже знайшов, прочитав, подав. Совок нам не потрібен. Дякую. Дякую вам, пане Ніколо. І так, все дуже просто і ефективно повинно бути. Шишкін должен бути обов'язательним, очень много людей йому довіряють. Шишкіна, також як і інших громадських діячів, якщо вони навіть не подадуть, бо не будуть знати, чи щось там, ми будемо запрошувати обов'язково. Чи буде забезпечено належний спостережний контроль і технічна допомога, моніторинг з боку Конгресу на майбутніх виборах? Так, це повинно бути зроблено, але на цей час ми повинні розростись як організація, ми повинні вже заявити про своє існування і ми повинні вже створювати, будемо на місцях наші центри, де, з яких ми можемо вже керувати процесом контролю цього, розумієте? Тобто це вже еволюційно до цього треба буде дійти. Ну, розпочинається все саме з Конгресу та його проведення, та його рішень, і його рішень, які треба виконувати. Впевнений, що єдиний кандидат від Конгресу має великі шанси стати майбутнім президентом. Так, якщо за тим принципом, який пропоную я, то це може статися. Вопрос должен звучати так. Закони ли Саакашвілі надалі громадянства лишати не мають права по Конституції? Ну, ви знаєте, як поставити питання. Будь ласка, очікуємо вас на Конгресі, ваші пропозиції. І будемо робити це. Возможно, Рустам, сложится ситуация, когда какая-то группа делегатов будет блокировать или тормозить все решения, чтобы не повторить ВР. Рішення приймається простою більшістю, тому не буде такої групи. Для цього треба, щоб половина блокувала. Половина, щоб блокувала, і половини не вистачить. Треба, щоб блокувала половина плюс один. Цього не буде. Цього не буде, тому я ж кажу, якщо буде 5, 7, навіть 10 засланих казачків, нічого вони вирішити не зможуть, а щоб не палитися, їм прийдеться ще голосувати так, як голосують інші. Як прийняти участь в Конгресі патріотам, знаходящимся в тюрмах і в розиску? Так, ті, хто в розиску, будь ласка, вам треба опинитися просто на європейському континенті, поза межами України. Ті, хто знаходяться в в'язницях, на жаль, прийняти участь в Конгресі не можуть. І мені дуже жаль, і їм треба чекати, поки адекватні люди, це довгий і непростий процес, прийдуть до влади і визволять своїх побратимів. Інакше ми не можемо. Нова теорія революції. Як і старими класичними, які працюють? Я нічого нового не пропоную. Те, що я пропоную, було використано державами Сполучені Штати Америки, Турція та Ізраїль. Це є мікс
досвіду революційних змін в цій країні. Тому, будь ласка, не придумуйте дилеми, якої насправді не існує. Якесь протиріччя. Депутати можуть приймати участь в Конгресі, але голосувати не можуть. Настоящого скликання, чи я заблудився? Пане Віктор, ви не заблудилися. Депутати Верховної Ради 8-го скликання голосувати на цьому Конгресі не можуть. Бо це є конфліктом між паралелями державних структур. Цього не повинно бути. Вони можуть бути свідками, вони можуть бути гостями. Їх не так вже і багато. Їх якщо 5 чи 6 там буде, то це ще добре. Бо більшість депутатів, на жаль, є запроданими, корумпованими, нечесними особами, яких на Конгресі ніхто бачити не бажає. Ці люди можуть бути свідками, вони можуть розказувати про злочинні системи, вони можуть розказувати про порушення законів України, Конституції України під час роботи Верховної Ради і все таке, що завгодно, але без них в нас вистачить голосів для прийняття рішень. Вони голосувати не мають права. Інакше ми зробимо умови, в яких Верховна Рада голосує за власне скасування або за власне зберігання власного, скажімо так, права на існування. Цього не може бути за етичними мірками. Будь ласка, звикайте до нової корпоративної сучасної західної етики. Ці люди, вони можуть бути 10 разів за Конгрес, за покарання, за все, але вони не мають права голосу на цій політичному форумі. Це не дуже опасно ставити на одного кандидата. Ні, це не опасно, це навпаки, треба це робити. А кандидата ми на Конгресі можемо за 3 дні з декількох обрати найкращого. Зрозуміло, що 7 кандидатам буде проведено і далі проводитися робота для підвищення його кваліфікаційних та етичних якостей. Це зрозуміло. Але вся ідея, якщо ви хочете об'єднатися, об'єднуються навколо нуклеусу. Нуклеус, ядро, центр, єдиний кандидат. Яка підтримка і дія Конгресу в Україні? В Україні ще знає дуже мало людей, але зустріли цю ідею з ентузіазмом, тому що люди вже втомилися від безвихіду, люди втомилися від того, що ніхто не пропонує нічого конкретного. Люди нарешті побачили щось таке, що може призвести до результатів, тому що все інше якби на півдорозі закінчується, навіть за поясненням. Давайте вийдемо, от нас буде багато, от ми там те скажемо, а що далі, а як це буде впроваджуватися, нічого не зрозуміло. І всі ці протести, вони продемонстрували своє поки що безсилля. Може влаштувати інтернет-голосування для легалізації Конгресу, це дасть повноваження його учасникам. Пані Світлана, дуже багато пропозицій, щоб підключити решту людей через інтернет-голосування до рішень Конгресу. Цього не буде, тому що весь ваш інтернет-простір є російським, якщо ви цього не розумієте. І інтернет-простір можна використовувати для саботування будь-яких електронних проєктів, будь-яких голосувань. І цьому ризику ми підвергати рішення Конгресу і роботу Конгресу не будемо. Не будемо. А влаштовувати голосування електронне для тих, хто за межами цієї мережі інтернетної, тобто для тих, хто мешкає, наприклад, в Америках або в Європі, ну, немає сенсу, тому що ці люди можуть просто придбати квиток, подати заявку та прибути, власне, на Конгрес і особисто приймати участь в голосуванні та рішеннях Конгресу. Моє мнение, приглашать только патріотов, пусть свою партійність хоть на серце нататуюють, на Конгресі приїхать рядові бойці, середня часть любої партії. Ви абсолютно праві, саме такий принцип я дотримуюсь. Я заради, може, вічливості запропоную, щоб когось запросити з лідерів якихось політичних організацій, але насамперед ми хочемо бачити там нижню та середню ланку. Саме ці люди повинні робити рішення, і вони бачать все з окопів, якщо можна так сказати, цієї боротьби.
Єлену Ксантополос пригласіть, пожалуйста. Пані Єлена, в моїх друзях в Фейсбуці, поважаю її думку. Досить тверезу розрахунку пані і сучасна ментальність і все. Але ну, вона може сама подати заявку на участь в конгресі, і ми очікуємо таку заявку. І ну, якби за кожним бігати, це теж дещо важко. Ми будемо запрошувати насамперед політиків, які ми вважаємо повинні приймати участь в цьому конгресі. Наприклад, того же Хмару, Левка Лук'яненко, якщо в нього буде бажання теж приймати участь. Іншим треба просто ну, не соромитися і подавати заявки. Є велика підтримка ідеї Конгресу. Хто сумнівається, можете не сумніватись. Навіть ті люди, які вперше чують ідею, підтримують її. Ну, по-перше, ідея Конгресу, вона досить зрозуміла. Вона має свої паралелі в історії декілька країн. Вона має свої паралелі в історії національно-визвольного руху України, славетних ОУН УПА. І пропонується ваша особиста участь, пропонується вам стати мастером своєї долі нарешті, розумієте? А не просто от ми зберемо якогось ідола, знайдемо, да, там якогось Рустама, чи якогось там вождя якогось, чи ще когось, да, і от він за нас все зробить. Ні. Ідея Конгресу саме в тому, що Конгрес народом України створюється і для народу України. І народом України будуть виконуватися рішення цього Конгресу. От і все. Які незалежні журналісти будуть запрошені? Пригласіть Скрипіна, він об'єктивно розповість про Конгрес. А журналістів ми будемо запрошувати багато, і Скрипіна, я думаю, в тому числі. Я поважаю Скрипіна як журналіста, але, наприклад, мені особисто не подобається, що Скрипін іноді починає вимальовувати щось свої кольори. Журналіст цього робити не повинен. Ну, таке діло. Буде багато різних журналістів і різних, скажімо так, хто побажає, хто не побоїться навіть прибути на цей конгрес. Дуже буде. Також ми будемо запрошувати абсолютно практично всі національно-патріотичні організації. І буде дуже видно, я за те, щоб поставити прямо ультиматум і сказати, у вас є можливість продемонструвати, чи ви з владою, чи ви те, що ви декларативно заявляєте в своїх політичних програмах. Бо приїхати на конгрес треба теж мати сміливість і мужність, якщо на то пішло. І люди, які відмовляться туди їхати, да, це маніпулятивно, да, це може я когось ставлю в куток, але наступає момент вибору. Наступає момент вибору, коли зброя начищена, да? Ідеологічна підготовка молоді завершена, і починається момент, що треба щось робити. І оцей конгрес це є саме цим поворотним моментом. І я конкретно заявляю, і буду це заявляти, що ті національно-патріотичні організації, які заявлять, що вони не хочуть приймати участь в цьому конгресі, що вони вважають його там якимсь там рукою Кремля, чи ще якимсь шаблоном вони це назовуть, це люди покажуть, чи вони проти цієї влади, як вони заявляють, да? Чи вони все ж таки з цією владою. Цей конгрес буде прекрасною лакмусовою бумажкою, щоб всі зрозуміли, хто є хто. Бо конгрес – це не ідея якоїсь однієї людини. Це не є, я вибачаюся, я нікого не запрошую собі на вечірку з приводу мого дня народження чи щось таке. Конгрес – це є ваша можливість нарешті пойти шляхом, який обійде перепони, які вони перед вами поставили. І якщо націонал-патріотична організація заявляє, що вона цим шляхом іти не хоче, то тоді дуже велике питання з приводу щирості заяв та політичної платформи такої організації. Тоді я особисто, я за себе кажу, я буду вважати таку організацію справжнім, самим, що не є, справжнім політичним фейком. Як ви плануєте приєднати до Конгресу всі націоналістичні сили, єднання, це ж головне. Я тільки що пояснив. Необхідні агітація паперова, листівки, так, все, що завгодно, будь-яка агітація.
Люди повинні бачити перший національний український конгрес. Люди повинні бачити цю назву, наклеєну де завгодно, звідусіль. І тоді людям буде цікаво, а що ж це за конгрес? Давайте знайдемо інформацію. Комусь буде байдуже, але комусь буде цікаво. І люди почнуть. Це все треба вже наперед. Це все треба для того, щоб коли цей конгрес об'явить свого кандидата, це вже допоможе. У людях вже в голові буде інформація про те, що був конгрес, що в нього були такі ідеї. І от нарешті є єдиний народний кандидат президента України від за рішенням і під час виборів, процесу дебатів та турів при попередніх вибору цього єдиного народного кандидата. Це все дуже важливо. Чи ви можете повернутися до України? Зараз я не думаю, що можу повернутися до України, і при цьому зі мною не станеться якась прикра подія. Зрозуміло, да? Бо на цей момент я є справжньою загрозою їхньої олігархічній владі. Дуже-дуже серйозно. І вони дуже добре це розуміють. Тому, якщо я повернусь в Україну, я думаю, що я повернусь так, щоб ніхто про це не знав. В Україні я був 2 місяці тому, але мої заяви були набагато менш, скажімо так, конкретні та радикальні, і вони, якби ще, в них не було на мене такої уваги, яка в них на мене зараз. Ми хочемо, щоб ви працювали у нас. Будь ласка, я буду працювати у вас, але нам для цього, для праці треба створити умови. Для будь-якої праці, будь-якої людини, правильно, треба створити умови. Тому нам треба спочатку, за допомогою цього конгресу, створити умови. Имеет ли значение національність і владіння українським язиком при заявці на участь в конгресі? Ні, національність не має значення. Бо є націоналізм, це одне, а нацизм – це зовсім друге. І люди деякі плутають ці поняття. Дуже бажано вміти спілкуватися українською мовою. Тому що це, по-перше, незрозуміло, яким чином людина може мешкати в Україні багато років і не вміти навіть там з акцентом або через силу спілкуватися українською мовою. Але якщо вам дуже важко, ви можете сказати про це, що вам важко, і мати свій виступ російській мові. Насамперед у нас буде, може, багато свідків злочинів держслужбовців, які, наприклад, з Сходу України і не можуть нормально там вільно спілкуватися українською. То зрозуміло, що вони будуть розказувати про події, як свідками або потерпілими, котрих вони були, на тій мові, якій їм буде зручно. В цьому я нічого страшного не бачу. Але бажано і офіційним язиком Конгресу, який називається Перший національний український конгрес, зрозуміло, що буде українська мова. Рустам, добрий день. Ви поняли, що мир не протест, смішна форма покорності. Тепер розкажіть, будь ласка, як конгрес і виконавчі служби покарання преступників власті, які будуть создані правовоплощення, будуть працювати. Ви вже повинні розуміти, як тільки прольється кров і будуть определені дії, не об'являються як терористами. Як це обійти, щоб преступна влада не змогла підкопатися? Це у вас також наївно, як ви кажете про мирний протест, що він є наївним. Те, що ви пропонуєте, є теж наївністю. Я вам скажу наступне. Коли ви підійдете до Медведчука і торкнетесь його пальцем, вас об'являть терористом, навіть без жодної краплини крові. Вони що захочуть, то на вас і об'являть. І це треба розуміти, і на це треба не звертати уваги. Всіх об'являють терористами, хто навіть не проявляв ніякої крові. То давайте, знаєте що, досить марати за Україну. Час вбивати за Україну. Мені все одно, що вони об'являть. Людям, які на конспіративному положенні будуть, їм теж все одно, що вони об'являть. Ми будемо їх карати. Крапка. Ера безкарності закінчується. Все. І вони раз щось об'являть, другий раз об'являть, а на третій раз вони вже почухають потилицю. Чи варто виходити на ту трибуну і щось об'являти? Бо потім попив холодної водички і щось погано стало. Зрозуміло, да? А засобів і методів у нас є стільки, що їм навіть не снилося. Ні.
ніхто не буде якісь мінібуси через якісь кордони вести з якимись там гранатометами і все. У нас стільки технічних засобів, що вони собі навіть не уявляють. Їм треба нову службу створювати, щоб тільки вивчити ці засоби і тільки-тільки щось почати розуміти, як з ними боротися. Тому, будь ласка, не створюйте проблеми там, же, там, де її немає. Ясно, що вони об'являть нас терористами, може, в перший же день завершення роботи Конгресу. Ну так що? Яким чином перемогти інформаційну блокаду в Україні? 90% засобів масової інформації належить олігархам. Дуже чинне питання. Саме таким чином. Фейсбук, соціальні мережі, власне спілкування, листівки, памфлети, роз'яснення людям. Кожен повинен свої сторінки стати рупором цього спротиву. І цим ми частково, не повністю, але частково посунемо їх з цих позицій. Потім, коли Конгрес вже вирішить позбавляти їх монополії на насильство, потім з'являться нові методи того, як деяких журналістів, які є неофіційною четвертою гілкою влади, змусити спам'ятати про етику журналіста і повернутися на стезю чесної журналістики. І це теж якби підрубає ефективність платіжок в конвертах олігархів, які вони щомісяця роздають на кожному, практично кожному телеканалі. Для вас не секрет, да? Я думаю, що на кожному телеканалі, відомо, який ви дивитесь по телевізору, зарплатня роздається в конвертиках. Ну, офіційно вона написана. Ну, ви там підете, почитаєте, скільки отримує, наприклад, якийсь редактор чи щось таке, як він отримує в Києві, мешкаючи в Києві, працюючи в Києві, 3200 гривень на місяць. Оце ви подивитеся, підіть перевірте їх офіційні декларації, ну, по зарплатам, що вони отримують. Вам буде смішно, бо в Києві за такі гроші вони до роботи не доїдуть. Зрозуміло? Все інше роздається в конвертиках. Так, пане Ярослав, дуже багато є теорій, як все не буде працювати. Знаєте, я вам так скажу, Ярослав Савчук. Теорії того, чому чогось не треба робити, існує тисяча. Тисяча причин, чому чогось не треба робити. Але робити треба хоча б за те, що існує одна причина це зробити. Зрозуміло? Одна причина – це діти. Подивіться в очі дітей і скажіть, ви хочете їм залишити те, що сьогодні, або ще гірше? Чи ви хочете залишити їм щось краще? І все. І не треба казати, хто там, які каруселі, які відсотки, хто набере і все таке інше. Залежить від вашої рішучості і твердої руки. Не язика, який гнеться в усіх напрямках, а вашої рішучості, розуміння ситуації і, повторюю, твердої руки. І все буде нормально. Ніяких дебілів за 200 гривень не куплять. Що робити з нагромадженням прийнятих законів в Україні? Всі проти людини. Згодний, пані Юлія, закони всі ці будуть скасовуватися. Ми навіть не будемо там багато чого переписувати. Там треба купу просто скасувати, ліквідувати і все це з нуля переписати, як це в нормальних країнах. Багато розумних роз'їхалося по всьому світу, тому так легко дурити тих, хто залишився в Україні. Ні. В Україні легко дурити тих, хто каже, ми розумна нація, нас просто затуркали. Ні. Ваші лінощі вас затуркали. Ваш пошук легкого рішення вас затуркав. Ви пост не можете до кінця прочитати. Ви йдете, ви хочете приймати участь в Конгресі і не можете. Один єдиний пост на всій сторінці. Більш нічого нема. Не треба нічого лістати. Не треба нічого там десь шукати. Один пост, ну треба його прочитати до кінця. І вам лінки його до кінця прочитати. Ви просто ледачі. Ви відвикли від праці. Будемо вчитися працювати. І будемо працювати. І тоді буде результат. Як ми можемо допомогти вам на місцях, якщо нема змоги поїхати на Конгрес? На місцях ви можете скинутися грошами для делегатів, які ви можете направити на Конгрес, це перше. По-друге, ви також фінансово можете допомогти Конгресу проведенню йому, бо це великі гроші, і грошей в нас немає, і ми всі збираємося з миру по нитці. І третє, розголошувати ідеї Конгресу, що це таке, чому
його буде проведення, чому він скликається, до яких наслідків він повинен довести і все таке інше. Це дуже важлива робота, не менш важлива, ніж особиста участь в Конгресі. Рустам, необходимо, чтобы на эфирах телеканалов сторонники Конгресса говорили о нем. Все, у кого берут интервью при первой возможности. Дуже добра идея, але в багатьох людях, по-перше, не вистачає сміливості. По-друге, телеканали будуть дуже уважно дивитися, і вони дивляться, і в них є всі списки, і чорні так звані, кого можна запросити, кого не можна. Вони дуже будуть фільтрувати, щоб з екранів телебачення ці ідеї не пролунали. Тому це залежить від, скажімо так, особливої особистості, мужності людей, які все ж таки на ці телеканали потрапляють. Чи є згода Руха нових сил, сил визволення Єгор Соболь і других на участь в Конгресі? Ми не шукаємо нічиєї згоди, ми всіх запрошуємо. І все. А приймати участь чи ні – це рішення. Я думаю, я впевнений в тому, що ми побачимо і сил, і представників Руха нових сил, і сил визволення, і Єгора Соболєва особисто на Конгресі. Я впевнений в цьому. Бо це логічно, це абсолютно, ну, правильний вчинок зробити. Нашій країні потрібно запровадити електронне голосування, вже давно потрібно змінити закон про вибори. Пані Лідія, нічого цього не станеться, бо олігархи цього не допустять, бо це буде великою загрозою для їхнього панування та процесу пограбунку ресурсів країни. Зрозуміло, да? Коли прийдуть сучасні нормальні люди до влади, тоді це буде запровадження. Я за те, щоб було біометричне голосування на місцях по відбитку пальця, по сетчатці ока, і по своєму біометричному паспорту. Тобто ці три елементи використовуються під час голосування. Голосування відбувається за один день, з 6 ранку до 9 вечора. І в 9 вечора ніякої навіть підрахує в цих огіндровських ніколи не треба, бо всі в прямому етері бачать в прямому, скільки голосів, за кого, і все зрозуміло, і на 9 часів вечора закінчується голосування, і все, ми всі знаємо, кого обрали, або хто наступний президент, або щось таке. Це треба зробити, ніяких цих бумажних цих бюлетнів, ніяких цих виборчих дільниць, стоять банкомати, такі, як по всій країні, ви ж грошами можете де завгодно, да, покласти, забрати. Так же ви можете проголосувати. І все це робиться, але олігархи до цього ніколи не допустять, бо це є для них загроза. Прийдемо до влади ми, нормальні люди, це буде впроваджено в перший же рік правління нормальних людей. По поверненні делегати Конгресу можуть потерпати від наїздів влади. До яких органів чи структур потерпілим звертатися по захист? Потерпілим треба, якщо будуть будь-яке тиск, потерпіли повинні, по-перше, робити заяви в поліцію, це перше. І якщо поліція відмовляється приймати заяви, вказувати, який райвідділок, який хто звання, прізвище, да, ім'я, посада того, хто відмовляється це робити. І, звісно, що все це повинно повідомлюватися закордонним частинам УПА. Закордонні частини УПА є підрозділом, в склад котрого буде входити таємна екзек'юта, і ми будемо займатися іншою. Якщо юридичну мову хтось там не розуміє, ми будемо займатися з ними, з цими людьми, мовою, яку вони дуже-дуже добре розуміють. І всі ці саботажі, всі ці діла дуже швидко припиняться, тому що наша реакція на цей тиск буде неадекватною, повторюю, неадекватною, диспропорційною. В кого прижмуть пальчика, ми відрубаємо руку. Іншої мови вони не розуміють і розуміти не збираються, тому ніхто іншою мовою з ними не збирається навіть марнувати час, щоб розмовляти. Все. Буде жорстко, буде чітко, і вони
від будь-яких делегатів Конгресу дуже швидко відступляться, бо в них буде потерпати сраки їхні. Батьківщина теж, так, представники Батьківщини можуть приймати участь в Конгресі. Подавати заявки на загальних. Олігархи всі об'єднялися з Лініна деньжатами проти Конгресу на пропаганду на своїх каналах. Обов'язково, тому від нас все залежить. Если оппозиция не захочет выдвигать единого кандидата, они не посмеют пойти против власти не на словах, а на деле. Я не знаю, про яку опозицію ви кажете, не знаю, що ви маєте на увазі. Конгрес буде займатися раундами виборів єдиного народного кандидата президента України. І що ви маєте на увазі, я взагалі не розумію, кого ви маєте на увазі під словом «опозиція». Як це на Конгресі хтось не захоче обирати цю людину, я не розумію. Тобто я ваше питання абсолютно не розумію. Якщо ви маєте на увазі людей, які називають себе опозицією, а при цьому побояться проти влади ставати і підтримувати єдиного кандидата, то це не опозиція. Це не опозиція, це з КДБшними чернетками імітація. Рустам, праймеріз як має чи може виглядати в даній ситуації? Насамперед, нам треба обрати єдиного кандидата в президенти і навколо нього згуртуватися. Далі ця людина потрапляє в загальний бюлетень. На жаль, за цими старими законами і всім іншим. Але якщо ми всі об'єднаємося, проведемо роботу, бесіду, роз'яснення з населенням, дуже-дуже великі шанси в нас є здолати. Бо вони всі один одного рейтинги вже вбили і знищили. Вони усі знищили одне одного рейтингу. Або своєю цією закулісною боротьбою, або обіцянками, які вони не виконали. Це буде щось нове, свіже. І я впевнений в тому, що народ підтримує шанс на справжні зміни. Дякую за відповідь. Конгрес буде лакмусом для кожного національного лідера, авторитету та їм подібних. Абсолютно з вами згодний. Повторюю, Конгрес не є вечіркою на день народження Рустама. Я можу взагалі там навіть не з'являтися, якщо треба. Питання Народного трибуналу присяжних проясніть. Судова гілка влади, Конгрес повинен сформувати Український народний трибунал, УНТ. Український народний трибунал буде судити по матеріалам слідства, яке буде проводити наші розвідоргани та Конституційна кримінальна комісія, яку теж, як паралельно організації повністю злочинної та корумпованої Генеральної прокуратури України, повинен сформувати Конгрес під час своєї роботи. Конституційна кримінальна комісія проводить слідство і надає матеріали в Український народний трибунал. Народний трибунал розглядає матеріали і виносить вирок або виправдання. Вирок може бути винесено заочно. Виконує рішення Українського народного трибуналу таємна екзек'юта. У нас нема засобів масової інформації на тебе. Як донести ідею до сільських жителів про єдиного кандидата? Їхати і розмовляти з людьми. Ми будемо організовувати агітаторів, і ці люди будуть їхати, зустрічатися з людьми, робити зустрічі з громадськістю і розказувати, і пояснювати, відповідати на запитання. Тому нам зараз вже потрібно робити легіон, справжній легіон, цю когорту агітаторів. Для того, щоб стати агітатором, треба самому дуже добре розумітися в
питаннях по Конгресу, сприймати їх, розуміти їх, щоб ви могли донести до інших. І треба знаходити час, знаходити кошти, їхати по районам, по селам, там, де ви живете, і роз'яснювати це людям. Тільки так ми доведемо більше, ніж навіть здатний телевізор. Від імені якої кількості людей, на яких територіях, і який механізм його конгресу легітимізації? Пане Анатолій Григорів, якщо ви шукаєте якусь, я не знаю, документ, де буде написано чітко, що там 2 мільйони голосів, тоді референдум ми скликаємо, такого документа я вам пред'явити не можу. Те, що я пропоную, є просто голосом здорового глузду. І в Сполучених Штатах Америки на будь-якій державній посаді є інструкції, що людина повинна робити на цій посаді. Ця інструкція в кожному випадку закінчується словами. В ситуаціях, де щось не передбачено цими інструкціями, будь ласка, використовуйте простий, надійний, старий, здоровий глузд. Прямо так і написано. Зрозуміло? Тому шукати зараз, скільки людей, від яких територій, ми запрошуємо усіх. Ми запрошуємо людей від всіх територій України, всіх громадських об'єднань, всіх ветеранських об'єднань, всіх об'єднань допомоги військовим, всіх волонтерських організацій, всіх патріотичних організацій, всіх абсолютно організацій, хто, повторюю, за винятком тих, хто був сепаратистами, хто співчував сепаратистам, хто співчував агресивній політиці Росії і тих, хто приймав участь в корупційних якихось діяннях або схемах. Окрім цих людей, ми запрошуємо усіх. І якщо якась територія не хоче поїхати на цей конгрес і не приймати участь, то це не повинно бути проблемою української нації або всього українського народу. Якщо ці люди не хочуть піднятися з дивану та поїхати прийняти участь у створенні своєї власного майбутнього, то це не повинно бути проблемою інших територій або інших організацій. Тому ліміту ніякого немає, і документів, які вказують, що це легітимно, а це нелегітимно, теж немає. І не треба їх шукати. Позбавляйтеся цього, я не знаю, бюрократизму, чи як це називається. Хто зараз сьогодні нас захистить? До кого звернутися? Дай контакт. Краснокутська Катрін, я не розумію вашого питання. Напишіть мені, будь ласка, в приват і поясніть ситуацію, тоді буде зрозуміло, кого і від чого треба захищати. Могу бути свідетелем і потерпівший від дії ФСБ Росії в Харкові проти Кернеса і Добкіна. Вам треба бути свідком насамперед злочинної діяльності українських державних установ. Ми починаємо з цього. Для того, щоб щось зробити Росії, для цього треба мати хоча б ресурси країни. У нас таких ресурсів немає, поки у нас, наприклад, немає влади, да, і владних повноважень це робити. І якщо ви хочете бути свідком, то ваші нас нікого не цікавить, що вас хтось образив там за якісь там, зрозуміло, да, побутові справи. Нас цікавить, хто кого ображав, зловживаючи своїм службовим положенням. Тоді ми це можемо вивчити, систематизувати і зробити висновок, чи ця організація є злочинною, чи це є просто злочинець у складі цієї державної організації. Зрозуміло? Це дуже важливо, це акцент. А не кидатися одразу, наводити порядок у всьому всесвіті, по всьому земній кулі і у всіх країнах. Ми це зробити не можемо. Треба робити крок за кроком. Рустам, якщо Свобода, Нацкорпус, ПСЕ проігнорують цей конгрес, ваші дії? Наші дії ніяк не зміняться, ми будемо проводити конгрес і робити справу. І все. І якщо Свобода не може за свого покарати, а ми за свого покараємо, то я подивлюся, скільки в Свободі залишиться свободовців через 2 чи 3 дня після цього. Мені цікаво подивитися. Скільки людей залишиться чистити зброю, да, там, і готуватися до чогось? І скільки людей приєднатися до руху, який не просто розказує, а ще й робить. Я думаю, що Свобода, Нацкорпус і правий сектор повинні бути зацікавлені, бути частиною цього процесу обов'язково і приймати участь в цьому конгресі.
Може, має сенс створити єдиний об'єднаний національний рух України на Конгресі? Може. Ці пропозиції на Конгресі можна озвучити і вирішити прямо там, да. В онлайн Конгрес буде. В онлайні ніякого Конгресу не буде, я це все пояснював. Тобто голосувати онлайн не можна буде. Можна буде дивитися, як Конгрес відкривається, як він закривається, і як йде процес, наприклад, вибору єдиного кандидата в президента України. Багато питань будуть в закритому режимі. Перший Конгрес складався з 30 делегатів десь в 30-х роках. Правильно, 29 делегатів було у Відні, в Австрії. Коли, де відбудеться Конгрес? Про це суспільство дізнається за 3 дня до початку Конгресу, щоб ми могли виставити охорону та security периметр і запобігти будь-яким провокаціям чи ще чомусь. Делегати Конгресу дізнаються завчасно, щоб вони могли придбати квитки і свої особисті плани якби відрегулювати. Чи буде прозорий контроль за коштами, які будуть надіслані на підтримку вашої діяльності? На Конгресі, поки що цим займаюся особисто я, на Конгресі я покажу всю інформацію, ну, скільки було надіслано, на що було витрачено, що є в наявності і все таке. Будь ласка. А вже на Конгресі можна прийняти, і я з задоволенням передам цю функцію якомусь, ну, органу, який там якесь зробити, я не знаю, якогось казначея чи щось таке, щоб цим займалися, бо, ну, мене це трошки тяготить, я вам так чесно скажу. Всі, хто мене знає особисто, мої друзі, які знають мене не перші десяток років, знають, що Рустам і гроші – це як вода і масло, вони не дуже між собою змішуються. Як ми можемо допомогти на місцях? Вже пояснив. Чи можливо проходження на детекторі брехні для визначення надійного кандидата, щоб не обманутися? Пані Ірина, я більш дитячих питань, вибачте, навіть не пам'ятаю, коли я зустрічав. Не ображайтесь, будь ласка. Чомусь в Україні вважається, що детектор брехні... Ви знаєте, що покази детектора брехні в жодному суді не розглядаються? Ви знаєте, як легко можна маніпулювати детектором брехні? Ви знаєте, яка помилка велика, досить велика і взагалі несерйозна на детекторі брехні? Детектор брехні в деяких спецслужбах прийнят на озброєння як додатковий інструмент, як буквально якийсь аксесуар, зрозуміло, аксесуар до того рішення, яке люди приймають на засадах зовсім інших процесів, зрозуміло? У вас же, як у дітей, о, детектор брехні, панацея, все, він чітко з'ясує, чи людина бреше, чи ні. Я вам чесно кажу, я особисто раді хохми, раді розваги, два рази обманював детектор брехні абсолютно віртуозно, без ніяких напружень навіть. Без ніяких. Я вам повторю, будь-який професійний гравець в покер обведе детектор брехні, навіть не напружуючись. Тому, будь ласка, не придумайте. Це, залиште це Фаріон і Гордон, це вони хай одне одного перевіряють на дитячих цих детекторах брехні. Також антиреклама Конгресу на каналах дасть можливість більшості людям дізнатися. Теж правильно, негативний піар, теж піар. Тому я думаю, що засоби масової інформації будуть вперто мовчати про Конгрес та його скликання, та його ідеї, та все таке інше. А потім скажуть, що це якісь аматори, це якісь маргінали, ото невеличкою кубкою. Я вже знаю, на що вони будуть давити. Вони будуть казати, та там їх зібралася кубка, та вони нічого не вирішують, та вони там народ України з собою не представляють. Ну, як вони на кожному цьому мирному протесті казали, да, воно 300 людей зібралося, да, а там марширує 5 тисяч, наприклад. Буде те ж саме. Не звертайте уваги. Не звертайте уваги, бо ми в них нічого не благаємо. Чому всі на них дуже сильно озираються? Перестаньте озиратися на ваших гвалтівників. Беріть зброю до руки. Захищайте себе. Перестаньте питати, чи це окей, якщо я проти тебе почну захищатися. Просимо макет листівки про Конгрес для України для розповсюдження. Пан Олександр Топілко, зробіть такий макет, надішліть для затвердження та правок і...
Візьміть це на себе. Чому вам хтось повинен щось давати? Беріть це на себе. Це ж ваш Конгрес. Це ж ваша Україна, правильно? Це ж ваше багатство, яке ви награбуєте. Зробіть макет, ви ж можете. У вас же у всіх освіта, у вас же у всіх там незрозумілі академічні знання. Сергія Дацюка пригласить на конгрес. Ну, пан Сергій може сам направити заявку. Не знаю, треба. Я рекомендую в Фейсбуці комусь почати, може, сторінку, яка може бути присвячена громадським діячам, яких варто запросити на конгрес, наприклад. І там можна обговорювати, і люди можуть писати, додавати нових кандидатів. Зробіть лист у вигляді посту, його можна причепити наверх, щоб він постійно був зверху. І дивлячись на обговорення та пропозиції, додавайте. І потім тоді ви полегшите роботу організаційному комітету конгресу, який вже на цей момент існує. І ми зможемо направити запрошення цим людям, які ви саме, що не є демократичний засіб на відкритих соціальних мережах, захищений, слава Богу, американською демократією, який не належить якомусь олігарху, там, Ахметову, який може це просто знищити просто так. От. І давайте зробимо так, чому ні? Привіт від пенсіонерів України. Ну, на жаль, я вам допомогти можу лише запізно, скажімо так, але дасть Бог, якщо ми прийдемо до перемоги, то моя реформа пенсії, яку я пропоную за зразком того, як це працює в Німеччині та Сполучених Штатах та в інших країнах розвинутих, захистить пенсіонерів від будь-якого свавілля влади або навіть погіршення економічного становища внутрі країни, бо вона буде не залежати від економічної політики країни, а вона буде залежати від світового ринку котировок. І ці котировки вже доказали абсолютну надійність і стабільність, і захист людей пенсійний. Ну, то окрема тема. Якщо жителі України почнуть возмущатися по поводу Конгресу? Ну, не знаю, хто буде... Хтось може бути, да, там, возмущатися, а хто поїде на конгрес? Ну так що тепер? Якщо на конгресі буде лише 5 тисяч чоловік, можна казати про те, що ці рішення відображають погляди більшості українців. Не обов'язково, але це не має ніякого значення. Це не має ніякого значення, бо зміни в країні робить 2% населення. В кожній країні, навіть в Сполучених Штатах, дуже велика прошарок населення є лише баластом, який буде робити, що йому скажуть. І все. Будуть проблеми з біопаспортом. Ну, то треба зараз вже про це, якби, попіклуватися. На коли намічається конгрес? На кінець травня. Якщо ви не чуєте людей, то це якийсь паражняк. Я не знаю, який це паражняк. Якщо ви не звернули увагу, я свій час, своє життя, останні 2 години витрачаю на те, щоб чути людей і відповідати на їх запитання. То це вже не паражняк. Якщо це для вас паражняк, то може ви мене не чуєте, бо я намагаюся досить детально відповісти на всі питання, в тому числі і ваше. Де буде конгрес? Це буде оголошено за 3 дні до початку конгресу. Делегатам за 2 тижні. Ксантополос і Дубінський зараз активні журналісти проти нинішньої влади. Тут немає значення, вони проти чи ні. Якщо ці люди, я поважаю і того, і Олену, якщо вони хочуть прийняти участь в конгресі, будь ласка, ніхто їм не забороняє це робити. Братове, конкретні питання задавайте, а не одна баба казала і Ганя говорила. Дякую, пане Андрій, слушне зауваження. Але у людей запитання можуть бути різними і треба на них. Гроші, що після їх програм когось посадили, саме таке саме шоу, як і інше, так шоу.
Я не знаю, що пані Ірина має на увазі, може когось іншого, бо ми не впевнені, що ми когось зможемо садити, бо садити нема куди, але ми можемо когось транспортувати у місце відбування покарання. І якщо під час транспортування, ну, в когось там щось погано серцем стане, ну, то всяке ж може бути, знаєте ж, як воно. Хто буде перевіряти кандидатів, наприклад, на сепаратизм? Це буде якась комісія? Ні. Це не комісія, це у нас розвідка цим займається. У нас є розвідка і контррозвідка, до речі, якщо ви не знаєте. Будь ласка, чи існує, чи потрібен якийсь механізм подавання заявки на участь, форма? Нічого цього немає, ніяку форму не треба. В вільній формі людина пише, чим займалася останні 4 роки, і надає двох поручителів з контактною інформацією, з якими ми можемо, якщо треба, сконтактуватися і перевірити цю інформацію, якщо ми не можемо її перевірити за іншими якимись джерелами. Все. Ніяких форм, ніяких печаток, ніякого мандату, який треба на багнет матросу, коли входиш в Смольний, начіпляти. Нічого цього немає. Це все бюрократична маячня. Сергій Мальченко ставить таке запитання, яке не є запитанням, а заявою. Тепер вважаю, всім зрозуміло, що ніхто з вас нікуди не поїде. Ви просто знайшли собі нового лідера на кшталт Саакашвілі та вважаєте, що він вас врятує. Самі ж ви нічого робити не будете, тільки будете писати: «Хлопці, тримайтесь, допомагай вам Боже», тощо. Не згодний пан Сергій Мальченко, бо вже подало досить багато людей заявки на участь в Конгресі. Дуже багато людей намагаються допомогти з коштами. Дуже багато людей приймають досить активну участь. Тому, пан Сергій, я вам дуже рекомендую відповідати та розписуватися саме за себе, а не за тих, кого ви читаєте в коментах. Зрозуміло, що скептицизм повинен бути, і українців для скептицизму є всі, я вважаю, якби, як це правильне слово, вискочило вже, обґрунтування. Ви вірите в чесні вибори, на яких може побіжити кандидат на Конгресі? Я вірю в вибори, де ми можемо контролювати за порядком. Уявіть собі, всі свободовці, весь правий сектор, да? Весь національний корпус, інші організації, небайдужі громадяни почнуть контролювати виборні участки. Також разом з міжнародними спостерігачами. До речі, за даними міжнародних інституцій, останні вибори 2014 року були з абсолютно найменшим кількістю зловживань або ще чимось, або порушеннями. І вони були те, що називається чесними. Тобто Петра Олексійовича Порошенка обрали досить в чесний засіб. Наскільки люди вирішили, що він є достойним кандидатом. Тому є умови для того, щоб так, переміг кандидат від народу України. Повинен бути спільний текст друкованих листівок. Будь ласка, займатися цим питанням. Зараз не можна не тільки повертатися, але й там треба бути настороже. Але впевнений, Рустам сам це розуміє. Ну, всім треба бути настороже. Ну, слухайте, це називається боротьба. Ну, як ви думаєте? Як ви думали? Просто так все? Це називається боротьба. Коли ви, ну, приймаєте участь у боротьбі особливо за свої права, за свою свободу, це ризик. Це напружуватися треба, це треба щось робити, щось таке, що і незручне зовсім зробити іноді, і все таке інше. Ну, а як ви хотіли? Право голосу будуть мати лише представники української нації, а хто ще повинен мати право голосу? Що, повинен приїхати американський сенатор і голосувати на першому національному українському конгресі? Так, громадяни України мають право голосу, так. Головне людям, що підтримують ідею Конгресу, прийняти єдиного кандидата. Підтримувати, навіть якщо деякі позиції
його програми не співпадають з вашими поглядами. Це потрібно нам і потрібно Україні. Пане Валентине, абсолютно ви праві. І всім організаціям, і політичним партіям, і рухам, які приймуть рішення вести свого кандидата для участі в раундах виборів на Конгресі, вони повинні розуміти, що вони це можуть робити лише за єдиною умовою. Якщо ваш кандидат не пройде, ви зобов'язуєтесь не просто спакувати свої речі та поїхати назад, бо вас, ну, образили. Ні, ви обов'язуєтесь віддати свій ресурс, свою наснагу, свої ідеї, свою енергію, свою підтримку тому, хто пройде в фінал. Це є чесно, це є справедливо, і це є правильно, і це є конструктивно. І саме на ці дії відбудеться об'єднання. А програму кандидату ми всі разом напишемо, якщо треба, і скоректуємо, і відобразимо в ній інтереси, скажімо так, і будь-якої політичної платформи, будь-якої національно-патріотичної організації. Це все можна зробити. Треба мати бажання це зробити. А просто сидіти, і от я намалював такий горщик, і це найкращий горщик у світі, і сидіти, це є злочином, я вважаю, перед майбутнім цієї країни, перед українською нацією. Цього робити не можна. Саме це є допомога олігархату утримувати владу. Українці, давайте замутимо усе український референдум. Ну, будь ласка, мутіть. Ви знаєте, як це робиться, да? Скільки мільйонів людей повинно. Потім це йде президенту України, яким є олігарх України. Ну, хто не розуміє, то я пояснюю. Ні, ну якщо його спитати, що зробив журналіст, його спитали, Петро Олексійович, ви є олігархом? Він сказав ні. Ну, я вважаю трошки інакше. Ну, вибачте, я з другого суспільства, да? Я з суспільства здорового глузду, і де речі називають своїми іменами. І коли ви будете робити всеукраїнський референдум, і цю ідею я вже пропрацював декілька років тому і пройшов всі ці етапи, ну, якщо ви хочете не використовувати мій досвід, а хочете самі пройти, це нормально, нічому в цьому немає поганого. Коли ви зберете мільйони людей і по 200 тисяч в кожній області підписати бумаги, тоді вони потрапляють ще Охіндровському, який є найманцем олігархату і який мешкає в палаці Тюільрі. Там Людовик XIV, якби він був сьогодні живий, він би плакав від образи і навіть почав би, мабуть, палити нервово цигарки від заздрощів тому житлу, в якому живе пан Охендровський. І після пана Охендровського ці документи йдуть на підпис олігарху, одному з олігархів, тих 6-7 олігархів, які збагатилися і грабують Україну, і він повинен це підписати. І він там повинен підписати вирок олігархату. Як ви думаєте, він це підпише? Ну, сподівайтесь. Ідіть і питайте дозволу у олігархата, щоб ви могли цьому олігархату дати насрачнику. Я подивлюсь, як вони вам це дозволять. Діяльна статті груп, як «Правий сектор», «Свобода», «Січ-14», «Національні дружини» визиваєте безпокоєність, глава місії ООН Фрейзер. Мені все одно, що каже глава місії ООН Фрейзер. Місія ООН не забезпечила українців гідним рівнем життя. Місія ООН не захистила українців від російської агресії. Місія ООН не закінчила цей військовий конфлікт. Місія ООН не зупинила олігархів від пограбування українців. Тому мені особисто до спини, хто там, з якої місії, якої ООН, що каже. І це, до речі, такої ж думки, наприклад, ті ж ізраїльтяні, вони завжди клали, я вибачаюсь, великий та товстий обрізаний болт на рішення ООН. І тим самим вони зберегли і врятували свою націю. У нас зараз йде мова про порятунок нації, про порятунок державності України. Хто там що сказав, які волкери, які фрейзери, які там ще якісь, мені особисто до спини. Я знаю дуже добре з мого досвіду в політичних колах Вашингтону ціну всім цим діячам. Вона нульова.
це чиновники, які дуже добре влаштувалися в своєму житті, зробили кар'єру, і ніякого вони відношення до реальності українського побуту і життя не мають. Вони п'ють шампанське дороге, вони їдять креветки на цих зустрічах, зрозуміло. І нехай піде і проїде по цій дорозі до Миколаєва, нехай поживе, де нема води, відключають постійно електроенергію, нехай те спробує. Потім ми будемо чути, що він скаже. Що може сказати людина, яка в Україні, може, наразі в житті навіть не була? Пане Ростаме, скажіть, будь ласка, як реагує діаспора на конгрес в порівнянні з минулим місяцем? А яке це має значення, я не розумію. Нам треба на когось знову озиратися, щоб вирішити, о, ми підемо туди чи не підемо? Ви чекаєте, поки 100 тисяч людей збереться на Майдані, щоб тоді вже прийти на нього, чи як? Діаспора реагує двояко, бо діаспори половина є вата або вишивата, або порохоботи, яких вже обробили, які є просто радянськими людьми. І поїхали на Захід лише влаштувати свій власний добробут. І все. І є діаспора, яка активно допомагає. Яка розуміє, що іншого виходу немає. Чому не можна використати засоби масової інформації, які використовує Саакашвілі? Не знаю, мабуть, можна. Дізнайтеся, як. Давайте використаємо. Хто може зробити єдину листівку Конгресу для розповсюдження? Дуже добре питання. Нас дивиться 452 людини зараз. Продивляться цей етер, я думаю, не менше 20 тисяч людей. Будь ласка, я думаю, можна придумати текст листівки і розповсюдити цей текст для того, щоб на місцях люди могли його в різних форматах роздрукувати і розповсюджувати. Ростам, треба в першу чергу фронтовиків до Конгресу запросити. Ми запрошуємо усіх, і я вже це сказав. Я не можу там усіх індивідуально запрошувати, але кого я спам'ятаю, що я можу обіцяти, я продивлюсь через свої 5 тисяч друзів і запрошу усіх, кого я хоча б особисто знаю. Те ж саме ви можете зробити багато з вас, бо ви колективно знаєте набагато більше людей, ніж знаю я особисто. І ви можете своїх друзів запросити, ви можете їм запропонувати, слухай, ось конгрес, ось такі ідеї, ось що треба робити. Будь ласка, запрошують усіх гідних людей. Я тебе вважаю гідну людину. Будь ласка, подай заявку. Все? Давайте зробимо так, давайте. Тоді у нас збереться 5 і 10 тисяч людей. Василя Гацька з Демальянса треба запросити. Так, я його особисто запрошу. Я з людиною зустрічався, знайомий з ним особисто. Не фронтовиків, а ветеранів. Я не знаю, що ви маєте на увазі. Всіх запрошуємо, хто не є сепаром, проросійським або корупціонером. Ну що, не зрозуміло. Якщо Конгрес буде об'явлений терористичною організацією, то всі, хто фінансово підтримував Конгрес, обвинять в фінансуванні тероризму зі всіми витікаючими наслідками. Конгрес, зібрання не може бути оголошеним терористичною організацією, тому що Конгрес існує всього 3 дні. Це є перший, назва організації, перший національний український конгрес. Через рік буде скликатися другий національний український конгрес. Можна оголосити терористичну організацію, наприклад, закордонні частини УПА. Ну, будь ласка. Радянський Союз теж їх оголосив терористичною організацією. А спецслужби США мають навіть історичні традиції співпраці з цією організацією. Ну, а хто боїться давати гроші, що потім когось будуть переслідувати, ну, що я можу зробити? Сидіть та бійтеся. Я казав, що нападіння пресінг на одного члена Конгресу назначений наїзду на весь Конгрес. Ну, трошки ви перефразували. Напад на одного члена закордонних частин УПА, членство, в котре входять, навіть будуть люди входять, які не є навіть за кордоном, а вони на території України і є таємними підрозділами.
або людьми, які допомагають, це є напад на всю організацію. Правильно. І те ж саме відносно Конгресу. Конгрес є політичним форумом, і будь-який напад, будь-який фізичний або моральний тиск на учасників Конгресу буде розцінюватися не тільки закордонними частинами УПА, а також міжнародною спільнотою, як порушення прав людей, як порушення демократичних принципів. І, звісно, що реакція повинна бути абсолютно однозначна, інакше, ну, немає ціни організації, яка не здатна займати принципову позицію і захищати своїх членів. Валентина Бушанського я обов'язково особисто запрошу на конгрес. Валентин Бушанський є моїм особливим другом. Я мав честь познайомитися з цією людиною і буду його запрошувати. І дуже пишаюся цією дружбою. В кінці посту з закордонних частин номер картки приват, фамілія, ім'я, отчество. Хто це? Це людина, мужня людина, студент, який надав свою картку. Він знаходиться в Європі. І через його картку, гривні, якщо йдуть якісь дотації, то через його картку. Це людина авторизована збирати кошти на ці, на цю мету. Тепло в Америці. Я думаю, що в Америці тепло. Я зараз в Мексиці знаходжусь. Тут ще тепліше. Як бачите, я вдягнутий досить легко. Але через декілька годин я буду знову в Сполучених Штатах. Як запобігти фальсифікаціям? Ну, не знаю. Конкретно мене питайте. Я буду вашим поки що гарантом проти будь-яких фальсифікацій. Чи буде вирішення після Конгресу питання з засобів масової інформації, які йдуть проти народу, спотворюють інформацію або так інакше співпрацюють? Правильно, пан Юрій, це буде колаборація. І по колаборації ми будемо приймати доповнення до Кримінального кодексу України. І по колаборації з антинародним режимом, з режимом олігархії будуть досить серйозні статті. Тому я повторюю, я це вже казав на початку етеру, що журналістам після рішення Конгресу деяким треба буде дуже добре поміркувати і спам'ятати, що таке етика журналіста, тому що тепер не буде журналістське посвідчення бути абсолютним захистом, якщо людина... бо доктор Геббельс власноручно ніколи не вбив. І всі розуміють, і він сам прекрасно розумів, що його буде повішено, якщо б він не закінчив життя самогубством. Все, чим займався доктор Геббельс, виключно журналістикою, якщо хтось не розуміє. Так, добре, на цьому я буду закінчувати цей етер. І дякую вам за багато запитань, і вибачаюсь, на які я не зміг відповісти, і будемо робити ще додаткові етери. І я сподіваюся, що багатьом з вас щось стало більш зрозумілим, і багато з вас мають наміри допомагати організації Конгресу, допомагати проведенню Конгресу, приймати особисту участь в Конгресі, або, як мінімум, особисту участь в розповсюдженні цієї ідеї, тому що, ну, це є наш шлях до подолання цієї тупикової ситуації. Я дуже всім дякую за те, що ви були зі мною, і будемо з вами спілкуватися пізніше, коли буде шанс такий. Дякую за увагу.